Вітаю вас на телеканалі «Нова Волинь». Ми працюємо у прямому ефірі. Насамперед висловлюємо співчуття родині Романюків та усім лучанам з приводу смерті Луцького міського голови Миколи Ярославовича Романюка. Працюємо ми у прямому ефірі, і це передача «Актуально». Чи задовольнить новий бюджет Волині потреби нашої області? Чи матимуть волиняни користь від природних ресурсів краю? Що чекає профтехосвіту області? І чи добудують врешті перинатальний центр? На ці та інші запитання буде відповідати голова обласної ради Ігор Петрович Палиця у студії Волинського телебачення. Моє шанування Ігору Петровичу. До студії нашої також завітали журналісти різних засобів масової інформації краю, тож розмова обіцяє бути гарячою. До нас приєдналися головний редактор незалежної громадсько-політичної газети «Волинь Нова» Олександр Згоранець. Вітаю вас. Добрий вечір. Головний редактор тижневика «Сім'я і дім» Наталія Пахайчук. Моє шанування. Доброго вечора. Головний редактор ділового інтернет-видання «Конкурент» Андрій Лучик. Вітаю. Та журналістка газети «Волинські новини» Тетяна Грішина. Доброго вечора. Вітаю всіх у нашій студії. Ми працюємо у прямому ефірі. Розмова триматиме до 21:30. Окрім того, наші глядачі можуть переглядати цей ефір онлайн-трансляції через мережу інтернет. Але перш ніж ми розпочнемо цю розмову, пропоную переглянути сюжет про головні події нашого краю, у яких взяв участь голова обласної ради. Цей сюжет підготувало агентство «Волинські новини». Прошу. Минув рік роботи обласної ради нового скликання на чолі з головою найвищого представницького органу влади в області Ігорем Палицею. Вільні залишки бюджету, а це 67 мільйонів гривень, торік депутати розподілили за двома головними напрямками – на фінансування регіональних програм та окремі соціальні об'єкти в області. Однак впродовж всього року спостерігалася негативна тенденція освоєння коштів. Головний розпорядник бюджету – облдержадміністрація. Відтак чиновники забезпечили його освоєння лише на 50%. В області залишилося чимало недобудованих шкіл, аварійних дитячих садків, ФАПів та клубів. Ще один яскравий приклад бездіяльності райдержадміністрацій. Кошти, виділені на будівництво шкільних санвузлів, освоєні лише на 63%. Проблема незаконного видобутку бурштину на Волині за останні роки нанесла значні втрати. За неофіційними даними, з Волинської області вже вивезли більше 20 тонн бурштину. Минулого року з ініціативи голови облради Ігоря Палиці було створене комунальне підприємство «Волинь Природресурс», яке буде отримувати дозвіл на геологорозвідку, визначати ділянки з корисними копалинами, залучати інвестора та проводити подальшу розробку. Кошти з «Волинь Природресурсу» надходитимуть по 25% у сільську та районну раду, 50% – обласний бюджет, а далі повертатимуться громадам. На початку лютого цього року комунальне підприємство отримало ліцензії на розробку родовищ бурштину, торфу і міді. Голова облради переконаний, це дозволить до кінця року отримати на підприємство, яке належить громаді, прибуток в розмірі від 500 мільйонів до мільярда гривень. Перше в Україні на Волині запровадили прозоре призначення керівників комунальних установ. Раніше кандидатури на ці посади погоджувало управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Цього року шляхом таємного голосування обрали генеральних директорів Волинського обласного дитячого медичного територіального об'єднання та обласного онкологічного диспансеру. Депутати рішення колективів підтримали. Разом із членами тимчасової комісії перевірки комунальних закладів обласної ради Ігор Палиця відвідав Ковальську вузлову лікарню, яка потребувала реорганізації. Аби зберегти трудовий колектив та кількість ліжкомість, депутати облради проголосували за створення на базі вузлової лікарні закладу «Волинська обласна лікарня-хоспіс». Уже 1 вересня в обласному центрі може запрацювати пренатальний центр. Аби здати об'єкт, не вистачає 50 мільйонів гривень та ще близько 30 мільйонів на устаткування. На перший квартал 2017 року для безперервної роботи забудовнику потрібно не менше 10 мільйонів гривень. У 2016 році виникли проблеми у зв'язку із передачею державою фінансування профтехучилищ на місцеві бюджети. Заклади профтехосвіти Нововолинська, Коваля, Володимира Волинського на 2 місяці залишилися без фінансування заробітної плати, стипендій та енергоносіїв. Аби врегулювати ситуацію, 6,8 мільйона гривень виділили із вільних бюджетних залишків на покриття заборгованості. 64 загальноосвітні навчальні заклади реорганізували на Волині за минулий рік. З ініціативи депутатів від УКРОПу усіх рівнів рад не дозволили закрити 12 шкіл в області. Окрім цього, на будівництво школи в селі Осівці Камінь-Каширського району було виділено 1 мільйон гривень. Будівництво школи уже розпочато.
Голова обласної ради Ігор Палець зініціював створення тимчасової контрольної комісії з питань захисту територіальних громад Волині та проведення демаркаційних робіт державного кордону між Україною та Республікою Білорусь у межах Волинської області. Позначення лінії кордону між Україною та Білоруссю на Любешівщині розпочалося торік. Волиняни почали бити на сполох. Влітку у селі Ветле відбулася міжвідомча нарада, за підсумками якої створили комісію. Саме вона й ініціювала офіційне звернення до найвищих посадових осіб держави щодо перегляду розміщення окремих прикордонних знаків. Це передача «Актуально» і ми працюємо у прямому ефірі. Ігоре Петровичу, сьогодні аналізуватимемо найважливіші рішення обласної ради минулого року та вже й цього року, які визначають вектор розвитку нашої області. І насамперед запрошую вас до вступного слова. Добрий вечір. Я хотів би ще раз сказати те, що було перед ефіром. Хочу висловити співчуття родині Миколи Ярославовича, хочу висловити співчуття лучанам. Це велика втрата для Луцька, несподівана втрата. І хочу сказати, він був хороший мер, він був хороша людина. Він намагався, щоб Луцьк розвивався, щоб лучани жили краще. Велика втрата і ще раз висловлюю всім співчуття. На жаль, життя людське таке, ми не знаємо, коли воно закінчиться, як воно закінчиться. Всі ми живі люди. І я сподіваюся, що ми будемо пам'ятати те, що робив Микола Ярославович, і будемо намагатися розвивати і втілювати ті думки, які він не встиг втілити в життя. Щодо сьогоднішнього ефіру, пройшов рік мій на посаді голови обласної ради. Я не можу сказати, що він був важкий як робота обласної ради, він був важкий в вибудуванні принципів роботи обласної ради, в вибудуванні принципів роботи депутатів, спілкування один з одним, підходу до розподілу бюджету, підходу до самооцінювання, що ми себе являємо, що ми можемо зробити, до чого нам треба намагатися досягти. Я вважаю, що нам дуже багато вдалося в цьому році. Насамперед, перемогою всіх жителів Волинської області було те, що вчора ми отримали наше комунальне підприємство. Я кажу наше, тому що воно належить громаді Волинської області. Це комунальне підприємство дозволило на видобуток бурштину, міді і торфу. Запаси, як ми оцінюємо, як фахівці оцінюють, це біля 15 мільярдів доларів, які будуть видобуватися на протязі 10, 15, 20 років, з яких 50% повинно піти в обласний бюджет, в комунальне підприємство, а потім в обласний бюджет, по розподілу, який ви показували перед цим. Це велике досягнення, це вперше отримана така ліцензія в Україні і витримані всі законні норми на 20 років промислового видобутку. Тепер ніхто нам не буде казати, що надра, які по Конституції належать народу України, громаді Волинської області, будуть використовуватись або йти в кишені, або київських фірм, або київських чиновників, або ще когось. Ми повинні це все контролювати, і ми цю можливість отримали. Ми отримали можливість, депутати обласної ради, розпоряджатися бюджетом і ділити його не так, як хоче обласна адміністрація, а так, як треба жителям і виборцям в області, і нам теж це вдається. Тому я вважаю, що ми почали, в нас ще попереду 4 роки роботи, і хотілося б, щоб результат був краще і краще. Насправді, тем, які цікавлять нашу громаду, є дуже багато. Я пропоную нашим журналістам, ми будемо працювати тематично. Спершу давайте поговоримо дійсно про надра і про екологію, про наповнення волинського бюджету у тому числі. Справді, ці питання вчора на сесії були одними з найрезонансніших. Андрій Лучик, прошу ваше запитання. Ігоре Петровичу, створили Волиньприродресурс, так? Частина заробленого, так, видобутого завдяки цим ліцензіям, які ми отримали, по торфу, по бурштину, по міді, має залишатися в місцевих громад. Але згідно чинного законодавства, і так частина відсотків ренти, які, ну, фірм, які видобувають там на певних територіях, і так повинні залишати частину, ну, зароблених коштів на місцях. Ну, перше питання – для чого? А друге питання – якщо Волиньприродресурс буде просто ну, давати там, скажімо так, грубо, в оренду свої ліцензії і будуть, наприклад, ну, працювати як картіль, давати змогу приватним фірмам видобувати за цими ліцензіями, ну, тобто брати субпідряд. Чи все ж таки Волиньприродресурс планує закупити свою техніку і самостійно видобувати ці корисні копалини? Те, що рента буде розщеплятися, це нововведення цього бюджету з 1 січня тільки. 5% буде йти в обласні бюджети, але на Волині немає рентних платежів. Ну, там копійки якісь йдуть з видобування газу в Лукачинському родовищі. Копійки. Да, Сумська область, Полтавська, Харківська отримують великі гроші,
Але це рентні платежі. Це те, що держава бере податок на надра. Мова йде про прибуток. Прибуток буде залишатися в громаді області, району, села, селища або фізичної особи, кому належить пай, кому належить земля. Я проти того, щоб працювало комунальне підприємство, тому що якщо воно почне працювати, можуть початися зловживання, може початися звинувачення. Я хочу, щоб це було чисте підприємство, якому будуть належати права на розробку, тобто ліцензії, якому буде належати земля, відведена для розробки, а всі інвестора, які хочуть приходити і працювати, повинні перемагати на інвестиційному конкурсі, повинні запропонувати умови найкращі по розподілу прибутку в сторону комунального підприємства, а це буде мінімум 50% від прибутку, менше нікому не буде дозволено. І не буде артелій, не буде копання лопатами, не буде вимивання помпами. Це повинні бути промислові розробки. Як ми бачимо вже сьогодні по бурштину, це повинні бути екскаватори, які будуть після вскривання верхнього слою брати землю, загружати, завантажувати на вантажні автомобілі, які будуть їхати з GPS-трекерами на окремо побудовані заводи, де ця земля буде промиватися, під охороною міліції, там, поліції, під охороною представників СБУ, тому що гемологічна служба повинна буде фіксувати, зважувати і оцінювати це каміння, буде зразу складатися на склад, описуватися і зберігатися до моменту продажу. Назад земля після промивання буде вестися на родовище. Після розробки взяли гектар, зробили, рекультували, засипали землю, висадили назад верхній слой. Якщо це були зелені насадження, висадили зелені насадження. Тільки після цього підписаний акт і можна працювати далі. І в чому користь цього підприємства? Що воно в будь-який момент зможе зупинити, якщо буде порушуватися умови угоди. Екологічні умови, умови рекультивації, умови використання техніки. Любі умови, які будуть порушені, буде угода розірвана в односторонньому порядку. Громада, на території якої буде вестися видобуток, буде мати доступ до цього заводу, щоб контролювати, скільки саме було вимито, добуто бурштину, або міді, або торфу, для того, щоб ніхто нікого не обманював. Тому що якщо це буде розробка артельним шляхом на місці, ну ніхто не буде знати, що там знайшли, як це знайшли, куди це пішло. Я хочу, щоб це все було прозоро. Каміння, яке буде добуте після оцінки гемологічною службою, буде мати можливість офіційно експортуватися з України. Або в ідеалі ми створимо тут аналог біржі для того, щоб приходили, реєструвалися і купували тут. Наше завдання – максимальна прозорість. Грошей вистачить всім – і інвесторам, і обласному бюджету. Наприклад, по родовищу міді в Ратнінському районі, Жирівське родовище, вже є зацікавлені китайські великі компанії. Вони давно знали, ще з Радянського Союзу ці карти були відомі всім. По об'ємам залягання міді, вони вже готові, якщо ми покажемо перший видобуток міді, ставити завод по виробництву і кабелів, і напівпровідників, і всього, що робиться з міді на території Ратнінського району. Це моє завдання, щоб ми створили нові робочі місця. І скажу вам більше, сьогодні я зустрічався більше 2 годин з головами сільських рад та нової об'єднаної громади Прилеснянської Маневицького району, саме ті сільські ради, де залягає бурштин. Я їм сказав своє бачення цієї роботи. Вони спитали, чи можна буде артельним. Я їм доповів так само, як і вам, що я вважаю, що це неправильно. Тому що кінцева ціль людини, яка живе в цьому селі, яка виходила в ліс вночі з лопатою або з помпою, ховаючись від поліції, від криміналу, від СБУ, від прокуратури, тому що всі з них, це ж не новина, що всі з них намагаються відірвати кожну копійку. І те, що відбувається в Рівному, в Житомирі, те, що я не допустив, щоб відбувалося тут, ми не допустили. Це великий наш плюс. І те, що сьогодні ми отримали законне право видобутку, це теж великий плюс. Через 2 години дискусії всі сільські голови погодилися зі мною, що це правильний підхід, вони поїдуть зараз це розповідати в себе на місцях. Після цього я особисто об'їду всі ті села, ми розкажемо, покажемо, щоб люди знали, коли ці гроші зайдуть на рахунок їхньої частини прибутку, на рахунок сільської ради або об'єднаної громади, вони самі будуть вирішувати, чи варто пустити на дороги, на школу, на садочок, а може частину розділити, роздати кожному в кишеню. Це буде їхнє право, ніхто буде, не буде їм розповідати, куди діти ці гроші. Оце наше завдання, і це ми зробимо. Так само, як коли ми створили комунальне підприємство, ну ніхто не вірив, що ми отримуємо ліцензії. Це було ще півроку назад. Навіть вчора представник там з Маневського району, Кірда Людмила Федорівна, питала, а куди ви діли 1 900 000 грошей, що ми вам виділили на це комунальне підприємство? Ніхто ще не знав, що виділені ліцензії. От так само, як я сказав, і ми отримали ліцензії, от так само ми побудуємо і заводи, і отримуємо в бюджет гроші, і все буде по плану, як ми собі запланували.
Ігоре Петровичу, наскільки швидко вдасться це зробити? Бо вчора на сесії ви анонсували вже доволі великі прибутки вже цього року, бюджет області. Я планую, розмовляючи з фахівцями, я планую, що за 2 місяці ми пройдемо технічні процедури, це вже на рівні області. Це гірничий відвід, це екологічний проєкт, це вияснення, з чого ми спочатку починаємо, угоди з власниками паїв або землі. І як я собі бачу, ми ставимо собі завдання, з 1 квітня вже вийти на роботу. Тетяна Грішина, на продовження. Ігоре Петровичу, ви вчора під час сесійного засідання зазначали, що доволі таки довгий цей був процес отримання ліцензії, отримання такого права на видобуток. Скажіть, будь ласка, чи можуть бути ще перепони якісь, і хто за цим стоїть? На вашу думку? Ну, за цим стоять ті, кому було не цікаво, щоб громада отримала ліцензію. І якщо ви звернули увагу, вчора був анонс, що отримало 10 чи 11 компаній ліцензію на видобуток бурштину. Всі приватні компанії в Рівненській, в Житомирській області, невідомо, кому вони належать. Ми єдині, хто пішли шляхом тільки комунальне підприємство. Я вам скажу, що в цьому році ні одна компанія не отримала права на видобуток чи то газу, чи то нафти, чи інших корисних копалин на території Волинської області. Я категорично проти того, щоб корисні копалини видобували і отримували від цього прибуток хтось, крім громади. Тому, безперечно, і позавчора, коли на Погоджувальній раді я заявив про те, що вже нам видають ліцензії, в Києві був великий переполох з цього приводу. Викликали багато людей, чиновників, які нам видавали ці ліцензії, питали, як це так сталося, що вони не знали, що це відбулося. Ну, було вже пізно. Будуть ставити перепони, я про це буду приходити на телебачення, говорити відкрито, ми будемо давати по рукам. Кому це належить громаді, а не приватній компанії, легко давати по рукам. Є запитання у Наталки Пахайчук. Вчора громадськість дізналася ім'я керівника підприємства. Розкажіть, будь ласка, як відбувалося призначення, чому саме Василь Столяр? Це була не моя ідея. У мене були інші кандидатури, молоді хлопці, яких я пропонував. Ну, таке було рішення депутатів. Вони більше довіряють Василю Столяру, вони його запропонували, обрали. Я погодився з думкою депутатів. Столяра я знаю давно, я сподіваюся, що він буде працювати чесно і на громаду. І я вам скажу, маючи всі механізми контролю, ми не дамо, чи це Столяр, чи будь-хто інший, ми не дамо працювати нечесно. Ігор Петрович, ви сказали про бурштин, про мідь, про торф. Чи є в перспективі можливість розробки інших? Ну, безумовно. Через 3-4 місяці я очікую, що ми отримуємо ліцензії на видобуток нафти і газу в Локачинському родовищі. І, будь ласка, хоче Укргазвидобування видобувати, хай видобуває, але 50% віддасть громаді. Я був в 99-му році відряджений в Ханты-Мансийську, ще був тоді президентом Кучма, я був керівник Надвірнянського нафтопереробного заводу. Ми коли прилетіли в Ханты-Мансийськ, а це більше 60% працює українців там, працює. Город, місто все світилося. Сучасні палаци, сучасні спортивні майданчики, сучасна біатлонічна траса. Я питаю, звідки ці гроші? 25% від платежів на надра лишалося на розвиток цього міста. І воно найсучасніше. В нас, я працюючи керівником «Укрнафти», бачив, що робиться після видобутку нафти і газу в Сумській області, в Харківській, в Полтавській, там, де видобувала «Укрнафта». Скільки раз зверталися керівники цих областей до нас, що в нас немає доріг, ви зруйнували дороги, ви шкодите екології. В нас немає шкіл, тому що вони руйнуються, йдуть великогабаритні машини. А ми не могли їм нічого дати, тому що всі податки забирає держава. І держава їх не розділяє на місця, де видобуваються корисні копалини. Вперше з цього року 5%. Що таке 5%? І з чого ці 5%? Тому буде нафта, буде газ, будуть сапропілі, будуть фосфорити, буде все, що є, буде на комунальному підприємстві. Мало того, я вчора теж казав, ми виграли, було комунальне підприємство «Волинь Агроліс», якому належало 56 тисяч гектарів лісу. Належало громаді області. От у 2011 році по команді з Києва, по команді Януковича, цей ліс був переданий в Державне агентство лісових ресурсів, і комунальне підприємство було відправлене на банкротство. Ми поновили рішенням сесії це комунальне підприємство, припинили банкротство, і 3 дні назад виграли першу інстанцію суду по поверненню лісу на комунальне підприємство. Не хочу навіть казати вам, як залякували судді, щоб вони тільки не прийняли законного рішення в користь комунального підприємства. Що їм казали, що з ними буде? Що буде в ліській апеляції, що все рівно це відмінять? Ну, ми потихенечку йдемо своєю дорогою, своїм шляхом, і ми повернемо ліс, потім повернемо весь інший ліс. Тому що в минулому році було експортовано на 300 мільйонів лісу і лісоматеріалів, експортовано з Волинської області, а волинський бюджет з цього нічого не помічив.
Київ дав білети, Київ дав розпорядження, хто має право виробити, вони виробили, вивезли, а ми нічого з цього не маємо, крім зарплати лісовикам і то в них заборгованість. Моє завдання, моє бачення, все має належати громаді Волинської області, включаючи ліс. Це передача актуальна. Ми у прямому ефірі. Тетяна Грішина, Волинські новини. Наступне запитання. 500 мільйонів гривень щорічно до бюджету. Це мінімальна така планка, яку поставили, яка може надходити завдяки діяльності підприємства «Волинприродресурс». Це доволі таки суттєвий бонус до бюджету розвитку. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на які потреби першочергово потрібно спрямувати ці кошти? Ну, 500 мільйонів – це мінімум. Якщо там є цей весь бурштин, про який нам говорять, і який доведений нібито геологічними експертизами, я очікую, що ми маємо можливість спокійно мати 2 мільярда, не в цьому році, дай Бог, в наступному, 2 мільярда в обласний бюджет. Якщо віддати 25% на місцеві громади, 25% на райони і 50% залишити в обласному бюджету, як мінімум 50% має залишатися для створення нових робочих місць. Ми не дамо проїсти ці всі гроші. 50% з них піде на садочки, на школи, на дороги, на інфраструктуру, на спортивну інфраструктуру, на покращення життя, на лікарні, а 50% ми будемо створювати нові робочі місця. Тому що створивши і відбудувавши інфраструктуру і не маючи можливості заробляти, це неправильно. Така ідея. Які нові робочі місця? Будемо думати, разом будемо думати, будемо приймати бізнес-проекти, інвест-проекти, робити комісії. Але не так, як зараз, що нам приносять інвест-проєктів на 500 мільйонів, а грошей в бюджеті для цього 10 чи 20 мільйонів. Маючи гроші, будемо створювати робочі місця. Олександр Згуранець, газета «Волинь Нова», прошу. Пане Ігоре, дивіться, не на всій території області є поклади там міді, бурштину, торфу. От оці громади, які бідні, не мають цих покладів, чим ви переконаєте їх, що це користь для всієї Волинської громади, а не тільки для цих, що там є поклади в Маневському районі, всі знають там міді на цьому, бо я знаю по Волинській області, там в Шацькому районі, в Любомському всі копали, шукали, чи є поклади цього бурштину, сказали, бурштину немає. Поклади торфу є, але торф з піском. От як ви можете переконати всю Волинську громаду, що це буде великий плюс, і чи поділитись ви досвідом із головами Рівненської обласної ради, Житомирської обласної ради про те, яким чином вам вдалося це досягнути? Ну, як мені вдалося, це їм не треба знати, головне вдалося. Не поділитись, так? Так, ну, а хто вони, щоб ми з ними ділимося? Це наш секрет буде обласний. А переконувати райони буде цифра, яка буде написана на залишку рахунка комунального підприємства. Це буде саме велике переконання. В чому мені їх переконувати? Що райони, де є бурштин і мій, дали можливість заробити гроші, з яких 50% залишилося для всієї області, я думаю, це саме велике переконання. І це саме велика помилка була Гройсмана, коли він був головою Верховної Ради, і він був ініціатором децентралізації. Коли вони дали можливість 5% акцизного податку отримувати в бюджети місцеві. Коли я йому сказав, що будучи головою обласної адміністрації Одеської, що це неправильно давати тільки в міста, де знаходяться заправки, кіоски, магазини, тому що є село на трасі, де знаходиться там біля кордону, де 10 заправок, яке має один, як в нас на виїзді з Ягодина, яке має 11 заправок і там біля 10 мільйонів гривень бюджет річний. А є село 3 кілометри від траси, де бюджет річний 300 тисяч, а вони всього збирають 50 тисяч, і вони не знають, як прожити. І я йому пропонував, давайте 50% залишимо там, де стоять заправки, магазини, де поступає цей акциз, а 50% дамо в обласний бюджет, щоб ми могли регулювати і давати туди, де немає. Але він не був ніколи ні головою адміністрації, ні районної ради, він був мером міста, тому він намагався це вирвати на міста. Ну от вони на місця, от вони попрацювали. Одні села чи міста в нас були дуже багаті, а інші дуже бідні. З цього року цього податку немає, його забрали весь державний бюджет, відмінили і додали загальний податок. Ну, будемо сподіватися, що якось буде, але знов-таки буде ручне, штучне розпреділення вже з державного бюджету цього акцизного податку, що теж неправильно. Тому варіант, який я запропонував, що 50% залишається після того, як отримують райони і місця, де знаходиться цей камінь, тому що це їхнє в першу чергу, а решта піде на іншу область, це правильний варіант.
і всі будуть задоволені. А ви готові до спротиву знизу? От маю на увазі людей, які нелегально добували, вони знали, що мають щось місяць, всі не потраплять на роботу в один природоресурс. І стільки, як ви вважаєте, стільки сотень правоохоронців мають охороняти цю територію, де буде видобуток? А ніхто не буде охороняти, ці люди самі будуть охороняти, щоб не було нелегального видобутку бурштину. Мені сьогодні задавали голови сільрад, чи можуть вони піти на роботу на ескаватори, на машини, які почнуть працювати. Я сказав, безумовно, вони будуть працювати, тому що іногородні навряд чи будуть сюди їхати. Але це буде в 10-20 разів менше, ніж їх з лопатами ходило по лісу. А для чого їм робочі місця шукати з лопатою в лісі, якщо гроші будуть поступати їм на рахунок? Якщо з допомогою лопати він може знайти один камінець чи два, а з допомогою промислового обладнання можна всі 100% відібрати, яке піде частина їм на рахунок на сільраду, і вони розділять між собою, між своїми сім'ями. І хазяїн сім'ї буде дома, а не з лопатою в лісі, де його будуть ловити, а потім по хатам ходити і грабувати. Тому я думаю, що мені ні з ким не треба буде боротися протистояння чи проти, супроти, вони самі будуть допомагати тому, яку ідею ми хочемо втілити. Ігор Петрович, також болюче для нашої області питання – це вугільна галузь. Як ви бачите, розвиток 2017 року? Знаєте, вугільна галузь, я не можу впливати, на жаль, на її розвиток, тому що поки в нас Київ визначає в тарифі, а сьогодні ми з вами в тарифі платимо, в тарифі електроенергії, платимо за вугілля вже 2700 гривень за тонну, і виходячи з цього розрахунку, це Роттердам плюс ця славнозвісна формула, виходячи з цього, в одному кіловаті тарифу по 2700 закладено тонна вугілля. А наші нововолинські шахтарі отримували ще до останнього часу, по-моєму, 1300 гривень за тонну свого вугілля. А де ще 1200 гривень, ми не знаємо. І вони бігають, жебракують з руками, дайте нам на зарплату, дайте нам на тонус. А це лишається на Центренерго, яке сьогодні керується друзями президента. Це лишається в Ахметова на ДНР, ЛНР шахтах, звідки ми сьогодні купуємо вугілля по 2700 за тонну, 9 мільйонів тонн з окупованих територій. Які гроші туди вертаються, і сьогодні ми їх ловимо назад в Авдіївці, тільки вже градами і снарядами. Тому я хотів би впливати на ці процеси, але, на жаль, не можу. А вважаю, що це категорично все відбувається неправильно. Андрій Лучик. Стратегічно шахта номер 10 в Новолинську. Її потрібно добудувати, щоб вона була державною і працювала. Чи її потрібно зараз продати? Чи її потрібно спочатку добудувати, потім продати? Які взагалі перспективи в Новолинська як шахтарського міста? Ви знаєте, я не бачу перспектив в видобуванні вугілля. У всьому світі енергетичне вугілля, а тим більше такої якості, з такою сіркою, як в нас в Новолинську, воно не використовується. Через це прийшла Центральна Німеччина, через це в свій час прийшла Великобританія. Це важкий процес, але там, де держава думає за шахтарів в Німеччині, були спочатку створені нові робочі місця, забезпечені сім'ї тим, що буде їхні батьки пішли там чи сини працювати на нові робочі місця, а потім вже почалося закриття шахт. В Великобританії почали датувати після закриття, під час того, як створюємо робочі місця. В нам цей процес прийдеться пройти. Чим раніше, тим краще. Но просто так не добудовувати, не закінчувати, платити зарплату раз в рік, коли вже люди виходять в Київ, це теж неправильно. Тому треба Нововолинську звикати жити без назви «Вугільний регіон». Я буду запрошувати їх працювати вратно на будівництво з їхнім досвідом шахт для видобутку міді, де набагато простіше, там базальтові породи і набагато безпечніше. Но про шахти прийдеться забувати, на жаль. І датувати використання вугілля на ТЕС з сьогоднішньої екології – це теж неправильно. Звісно, не у всіх районах є мідь, торф і бурштин, але скрізь є земля. Земля – це теж наше багатство, і зараз ми говоримо про надра. Є чимало проблем із обліком землі. І вчора заслухали відповідні відомства і їхні звіти. Депутатів було чимало питань до цього. Яка ваша позиція, Ігор Петрович? Моя позиція, що цей хлопчик Василенко, який вчора там звітувався, скільки він роздав землеатошникам, повинен сидіти за гратами, який з 2009 року, 10-го, 11-го при Януковичі розбазарював всі волинські землі, який сьогодні, знаючи, що відводиться ліцензія на комунальне підприємство на бурштин, роздавав по 2,5 гектара на фізичну особу не жителів області тільки для того, щоб потім шантажувати тих, хто буде там видобувати. У мене сьогодні були голови сільрад, вони всі плакали. Вони ніхто не міг вирішити питання відведення землі на сільради Василенка за останні 4 роки. 4-5 років. Зато під час цього видавалося сотні гектарів невідомим людям, невідомим фірмам. В нас бардак з землею. Я розумію, що він
він виконує вказівки з Києва, які кришуються з самого верху, причому всіма силовими органами, які супроводжують таких, як Василенко. Ми написали, я сьогодні підписав звернення на президента і на Гройсмана, і на генерального прокурора з доповідними від сільських рад, чим займався Василенко. Побачимо, яка буде реакція. Земля має належати, і розпорядження землі мають приймати рішення на території області. І те, що сьогодні пройшла децентралізація, об'єднані громади до цього часу не отримали можливості користуватися землями за населеними пунктами, але в рамках об'єднаних громад, тому що Верховна Рада другий рік тормозить цей процес. Тому що сьогодні керуючим фракціям БПП і Народний фронт не цікаво, тому що геокадастр контролюється сьогодні іми, і поки це землі державних запасів, вони їх самі розподіляють. Це повинно бути віддано в об'єднані громади, або містам, або селищам. Вони мають розпоряджатися. Тих, хто там живуть на цій землі, вони мають приймати рішення, що робити з цією землею. Я питав вчора, 1500 гектарів віддали атошникам. Для чого? Що атошники будуть робити з 1500 гектарів землі? Хто ці представники атошників? 15 чоловік, які вчора прийшли захищати Василенка туди в Раду, з перегаром, в військовій формі. Військова форма на фронті. Ми всі віддаємо належне тому, що ви робили в аеропорту, тому, що ви робили на фронті. Ми всі кланяємося перед вами. Але коли вас використовує злочинець в своїх інтересах, вони не знають того, що він злочинець. Він їм дав землю і ще комусь дав землю. Одною рукою дав, а другою рукою в 10 разів більше забрав громади області. І коли він їх використовує, це вже була остання крапля вчора. Олександр Згоранець. Ігор Петрович, це питання, що ви підняли, що громади не мають права користуватися землею. Поза межами населеного пункту. Але це ж приймає Верховна Рада. У нас від Волині є народні депутати. Ви з ними про це говорите? Говоримо. Скажіть, хто, чому не голосують? Тому що рішення в Верховній Раді останні 2 роки приймаються 3 чи 4 людьми, а ми читали, якийсь є там стратегічний кабінет при адміністрації президента, які закони просувати, які закони не просувати. Тому так. Тому до бюджету той самої Ірини Мирославівни Констанкевич було подано 22 поправки до Податкового кодексу, і ні одна не була прийнята, тому що вони шкодять схемам, з допомогою яких сьогодні набиваються кишені. Ну тому так. Отак у нас закони приймаються сьогодні в Верховній Раді. Тому і я не пішов в цю Верховну Раду. Тому і недовіра народу більше 90% до цієї Народної Ради. Так? Андрій Лучик, інтернет-видання «Конкурент». Ігор Петрович, на вашу думку, чи повинна земля сільськогосподарського призначення бути товаром? Чи може селянин, який володіє паєм, продати його комусь? Тому що по факту зараз уже великі агрохолдинги орендують ці паї, і фактично вони на монопольних правах можливо, диктують свої ціни за цей от пай. Ви вчора бачили, як представник одного з агрохолдингів захищав цього Василенка, земельника, і казав, що його не можна чіпати, що він порядна людина. Безумовно, земля сільськогосподарська має бути товаром. Але вона має стати товаром тоді, коли селянин буде мати альтернативу, що з нею робити. Коли він буде мати можливість саме її обробляти і порахувати, скільки він може на ній заробити, і після цього прийняти рішення, по якій ціні її продати, щоб вигідно було там взяти кредит піти під 2%, під 3%, так як сьогодні це у всьому цивілізованому світі, а не під 25%. Закладати під цей кредит ту саму землю, а не свою хату, чи машину, чи все, що в нього є. А сьогодні що ми хочемо сказати? Селянам, піди візьми кредит під 25%. В нас хіба економіка сьогодні дозволяє мати рентабельність 30% для того, щоб 25% заплатити за кредит? Я вже не говорю за те, щоб заробити. Тобто ми сьогодні і МВФ нас змушує зняти мораторій на продаж землі. Назвіть мені хоч одну країну в світі, яка почала процвітати після того, коли сіла на гонку МВФ. Хоч одна країна. МВФ – це коли вже наркоман вмирає і йому по чуть-чуть колять, щоб він нікуди не дергався. Поки ми не станемо самостійно приймати рішення, поки ми не станемо самі аналізувати і стратегічно думати, як нам розвиватися, ми ж можемо досвід всіх країн вивчити. Нам для цього не треба ні поляків, ні литовців, ні естонців, ні грузинів. В нас що, мало розумних людей? Є досвід. Виберіть саме краще і втілюйте в себе. Вам хто для цього потрібен? Ні, нам обов'язково треба, щоб нам хтось сказав, що робити. Коли селяни отримують можливість мати альтернативу, взяти кредити, купити обладнання, обробляти землю, а потім вирішити, що він за 20 років може заробити 1 000 000 гривень на цьому паї, і йому дають сьогодні вже 1 000 000, тоді, будь ласка, хай продає. А коли селяни сьогодні жебракують, і вони за копійки підуть продавати цю землю, тому що в них немає що їсти, немає чим дітей відправляти до школи і що вдівати, тоді цю землю за копійки скуплять або великі агрохолдинги. Ну, я думаю, що їм не вдасться. Зайдуть великі західні компанії,
банківські установи, фінансові, які доводять Україну до жебрацтва, і скуплять цю землю. Вони теж не будуть мати цієї землі. Я їм теж це розказував, коли вони збиралися, об'єднувалися в асоціацію фермерів і аграріїв. Тому дайте спочатку альтернативу, а потім вже відкривайте ринок землі. І сьогодні в світі, в Європі дуже багато грошей. Сьогодні в Європі, коли ти тримаєш гроші на рахунку, тобі не платять відсотки депозитні. Ти платиш банку за те, що в тебе там лежать гроші. Сьогодні ти хочеш купити житло в Європі, тобі банк дає за 2% на 30 років. Ти хочеш землю купити, тобі дають за 1,5% на 30 років. Але вони не йдуть в Україну, ці гроші. Чому вони не йдуть в Україну? Тому що в нас не захищені інвестиції. Тому що в нас за 2,5 роки після майданівського часу не прийняти не один економічний закон, який полегшує життя, захищає інвестиції. Ні один. Стає жити все гірше і гірше. Зараз з підприємців почали брати останнє, вони починають закривати. Зараз вони 3200 мінімальну заробітну плату, закривається підприємство, тому що немає можливості сьогодні, економіка не дає можливості давати рентабельність, щоб 3200 платити мінімальну заробітну плату. Немає можливості. Але ми хочемо так зробити. Це все неправильно. Дайте альтернативу, а тоді відкривайте ринок. Так само, як нас змушують зняти мораторій з експорту лісу-кругляка, і ми даємо, наш прем'єр-міністр, чи хто їздив, дає зобов'язання, все, ми знімемо цей мораторій. Да ти хто такий, щоб ти знімав цей мораторій? Ти тут збудуй переробні заводи, а не віддавай туди кругляк. Ми як індійці сьогодні на Європі, і вони цим користуються. А ми їздимо і любимо, щоб нас приймали і казали, і давали нам вказівки, що робити. Я категоричний противник цього. Росія вбиває нас фізично на Сході, а те, що ми робимо, як ми вибудували відношення з Європою, вбиває нас економічно, з МВФ і всіми решта фондами. Ви на телеканалі «Нова Волинь», це передача «Актуально», і ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні в нашій студії голова обласної ради Ігор Петрович Палиця. Отож, далі пропоную перейти вже до фінансів волинських, тому що бюджет 2017, він так само цікавий. На початку нашої розмови ви наголосили на тому, що змінилися принципи розподілу фінансів. То який він, цей бюджет, і чи вистачить його? Бюджет я вам приведу наприклад, якщо порівняти от 17 рік з 16-м, це якщо в 16-му році ви в сім'ї збиралися і вирішували, що наїсти у вас є поїсти, поїхати раз в рік відпустку у вас є, і купити раз в рік одяг дітям і собі, у вас гроші є. Так от, якщо порівняти з тим, то в 17-му році вам би прийшлось відмовитися від відпустки, відмовитися від чогось, що ви любили їсти в 16-му році, тому що грошей би не вистачило, і забути про те, щоб купити новий одяг. Децентралізація. В 16-му році ми ділили вільних залишків 144 мільйони гривень. Вільні залишки – це те, що можна давати на інфраструктурні проекти, на добудову перинатального центру, на якісь дороги, на якісь інвестиційні програми. Цього року обласна адміністрація збирається вносити 80 мільйонів вільних залишків. Ну, це вони чуть-чуть прибідняються, я думаю, буде в рамках минулого року. Але децентралізація проходить, держава дійсно нам віддає наші об'єкти. От в цьому році держава нам віддала 18 ПТУ на баланс обласного бюджету, на баланс обласної ради. Ми вчора прийняли рішення, ми взяли на баланс всі ці профтехучилища на території області. Утримання цих профтехучилищ 183 мільйони гривень в рік. Прекрасно. Але держава забула нам гроші дати на утримання цих училищ. Дали всього 40 мільйонів. А 140 мільйонів нам тепер треба шукати в обласному бюджеті, закривати якісь програми, щоб утримати ці училища в цьому році. Да, ми будемо робити аналіз, чи потрібні всі професії. Да, ми будемо робити аналіз, чи потрібно фінансувати з бюджету професії, які комерційні, офіціантів, кухарів, будівельників. Чому ми не розміщаємо замовлення відразу? І той самий Чернуха чи Стефанович готовий відразу платити за тих кадрів, які їм готують на цих профтехучилищах. Ми будемо аналізувати. Але поки це пройде, і пройде реструктуризація, пройде рік або два. А 140 мільйонів треба вже виняти в цьому році з обласного бюджету. Нам передали на фінансування всі комунальні послуги лікарень і шкіл, які раніше йшли субвенцію з державного бюджету. Нам передали технічний персонал, тобто децентралізація йде, нам все передають, гроші забувають передавати. Тому бюджет буде дуже важкий. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо пройти цих 2-3 важких роки за рахунок того, що отримуємо дохід від Волиньприродресурсу. Тетяна Грішина, Волинські новини. Ігор Петрович, якщо обласний бюджет – це, принаймні, велика казна відносно, то місцеві бюджети, як вони будуть справлятися? Особливо бюджети об'єднаних територіальних громад. Адже, як ви казали, не кожна громада має якісь певні об'єкти, які приносять дохід. Ну, їм буде простіше в цьому році. В них забрали ці 5% акцизу, які були, так що вони будуть один на одного вже криво дивитися не будуть. Ні в кого не буде цього акцизу. Об'єднані громади нам розповідають, їм повинно бути легше, що буде пряма державна субвенція з державного бюджету.
порядка десь 8-10 мільйонів, 8-10 мільйонів на кожну громаду в рік. Ну, побачимо, як це буде. Нібито виглядає гарно, в минулому році не дуже получилося. Ну, якось будемо виживати, а що робити? Варіантів вже інших немає. Олександр Згоранець, прошу. Ігор Петрович, у нас виходить, ми живемо дві України. Одна Україна – це нові об'єднані громади, а інші – це старі сільські ради, які ну, зовсім по-іншому йде оце те саме фінансування і бюджет. От вам не здається, що, ну, щоб нам треба, щоб була в нас одна все-таки Україна, і щоб пришвидшити адміністративними методами оце об'єднання цих громад? Бо так воно, чи воно має поступово відбуватися? Як вважаєте? Бо мені здається, це дуже довго, на роки перейде це об'єднання. Знаєте, адміністративно важко. Те, що зараз намагаються, що обласна адміністрація разом з Кабміном малюють перспективний план і потім доводять його громадам, а громади не згідні, це неправильно. Я більш сторонник того шляху, що ті, хто об'єдналися, мають вже економічні преференції, які будуть стимулювати всіх інших об'єднуватися. Це правильний шлях. І гнати їх не треба. Хай вони роблять, якщо вони не розуміють відразу, що їм вигідно об'єднуватися. В 3-4-5 сіл до однієї громади, або в рамках там району 3-4 громади, але вони самі повинні вирішувати без адміністративного тиску. Тому що їм жити всім разом в цих громадах. Хтось залишиться головою об'єднаної громади, а хтось стане старостою, а не головою сільради. В цьому проблема. Ну, вони побачать, коли об'єднана громада живе краще, ніж розрізнені села, вони будуть швидше об'єднуватися. Ну, на жаль, така практика. Ну, за 2-3 роки розберемося. 2-3 достатньо, це не 10 буде? Ні, безумовно, ні. Подальша реформа адміністративно-територіальна, вона передбачає також внесення змін до Конституції. Але це дуже непросте наразі питання. Яка ваша позиція? Ну, я не розумію, які зміни збираються вносити до Конституції, крім тих, що ми всі з вами читали, що прийняті в першому читанні, коли вводяться префекти, коли обирається керівник області, коли вводяться виконкоми. Ну, побачимо, коли пройде, будемо вже жити новими реаліями. Але об'єднана територіальна громада – це основа має бути. Тобто так живе практично Європа, ну, за подібними схемами, і це якраз те місцеве самоврядування, Європа більш, чекає більш Україна. Крупно живе. Польща живе воєводствами. Я був прихильник того, щоб давати децентралізацію на рівні областей, а не на рівні маленьких об'єднаних громад. Коли є 24-25 суб'єктів децентралізації економічної в країні, чи коли є біля 60 суб'єктів в кожній області об'єднаних громад. Тому, мені здається, це неправильно. Ну, як іде, так іде. Обласна рада далі буде сприяти цьому процесу? Обласна рада ніяк не формує. Ну, безумовно, буде сприяти. Но, на жаль, сьогодні ми просто так зі сторони дивимося, воно може йти без нас. І це був такий, коли обласна адміністрація подала на ЦВК об'єднання громади. А нам вже потім дали по факту, щоб ми прийняли рішення обласної ради, які не грали ніякої ролі взагалі. І коли прийшли представники села і сказали, що без них їх одружили, ну, ми на цей процес не впливали. Тому воно йде трошки кострубато, ну хай йде хоч так децентралізація. Андрій Лучик. Повертаючись трошки до теми наповнення бюджетів. Ну, всі розуміємо, що наповнювати бюджет легко, коли економіка розвивається, коли є якісь підприємства, які працюють, сплачують податки там, працівники, частину там прибутку. Це і для держави добре, і для регіону. Наприкінці 2016 року активісти створили таку карту, де відкривалися за останні два роки, 2015-2016, великі підприємства на Україні. І, ну, що дивно, навіть в Донецькій і в Луганській області за ці два роки були відкриті якісь чи фабрики, чи заводи. Але жодного великого підприємства не було відкрито і навіть не будується у Волинській області. На вашу думку, хто повинен нести за це відповідальність? І в чому тут причина? Чому саме так? Причина в тому, що, я вже казав, в країні немає інвестиційного клімату. Причина в тому, що податки змінюються кожен бюджетний рік, що вони не аналізують свої видатки, а вони підганяють, як забрати побільше грошей для того, щоб виконати бюджет. Щоб дати 100 мільярдів на оборонний бюджет, з якого на фронт попадає, може, половина, тому що всі, хто приходять, кажуть, ну, немає нового обладнання на фронті, а 100 мільярдів ми платимо видатки з цього бюджету. Тому що він сьогодні відкрив, взяв дозвіл на підприємницьку діяльність, і він розрахував, взяв кредит, розрахував, скільки він має платити за це державі. А держава взяла і вона нові податки з 1 січня. І йому треба це все закривати. Ну, ніхто не піде з тими інвестиціями. І я вже казав на тій студії, коли почалася війна на Сході, коли почалася анексія Криму, були введені санкції проти Росії. Почала падати ціна на нафту, і Росія, хоча вона не має дефіциту валюти балансу, вона має профіцит валюти балансу, на відміну від України.
Вони почали аналізувати свої видатки і зрозуміли, що треба скорочувати валютні видатки. Для того, щоб скорочувати валютні видатки, вони почали працювати над імпортозаміщенням. Тобто те, що завозилося з-за кордону, треба виробляти в себе, щоб сплачувати зарплату в себе в карбованцях, щоб сплачувати в себе електроенергію, всі видатки, податки в карбованцях. Для цього ім було прийнято від 14 до 20 законопроєктів, які повністю звільняли від податків обладнання, яке завозилось і завозиться в Росії для виробництва того, що раніше тільки по імпорту було. Звільнялися від податків підприємства, які починали виробляти і звільняються, які починали виробляти щось, що завозилося раніше по імпорту. Причому звільнялися на 10 років, там інші різні механізми. 14-20 законів було прийнято Росією для того, щоб зберегти валюту і дати розвиток і стимул внутрішнього виробництва. Скільки законів стимулюючих було Україною прийнято? Нуль. Яка інвестиція? Який інвестиційний клімат ми очікуємо? Скільки разів казалося? Скільки просилося? Звільніть від податків туристичну галузь внутрішню, щоб вони якось розвивалися. Звільніть від податків обладнання, яке завозиться для того, щоб вироблялося в Україні, щоб тут платилися податки. В нас стоять всі нафтопереробні заводи. Скільки я казав разів? Дайте якісь мита на кордоні для російських нафтопродуктів, які сьогодні Медведчук контролює. 200 тисяч тонн іде продуктопроводом з Росії, де спалива на Новоград-Волинський, Медведчук постачає в Україну, а наші нафтопереробні заводи стоять. Давайте їх запустимо, давайте купувати нафту, давайте дамо роботу нашим підприємствам. Дозвольте ПДВ залишити на цих заводах, щоб вони могли, як селяни, на окрему рахунку його акумулювати і робити реконструкцію цих заводів. Ну ніхто нас не чує. У мене таке відчуття, що наше керівництво, яке відповідає за ті речі, фінансується з-за кордону для того, щоб нам було тут гірше, а вони на нас заробляли краще. Ну, немає іншого пояснення тому вредительству, злочину, який сьогодні відбувається в економічному розвитку держави. Ще більше податків, ще більше тарифів, про зарплати забули. МВФ нічого не сказав про зарплати, а МВФ сказав ринкові ціни на всі тарифи. Ну, так неправильно. Наталка Пахачук, тижня Максимія Єдім, прошу. Ігоре Петровичу, торік ви неодноразово піднімали питання про розвиток туристичної галузі на Волині, мали ідею щодо розвитку Шацька і навколишніх територій, мали питання до функціонування санаторіїв місцевих. Чи маєте ви конкретні плани в цьому напрямку на 2017 рік? Ну, плани я маю, які мав, і по Шацьку маю плани, і по Світязю. Поділитесь? Да, поділюсь. Вчора Василенко, керівник геокадастру, розказав, що він роздав і похвастався 600 гектарів біля Світязя, воїнам АТО. Які плани можна будувати? Ну, питається, кому треба 600 гектарів біля Світязя? Які воїни АТО побудують будинки біля Світязя на 600 гектарів? Я питаю, що ви робите? Інвестиційний клімат можна давати там, де є 200 гектарів, до яких проведена дорога, 300 гектарів, проведена електроенергія. На інвестиційному конкурсі ви оголошуєте, що там має, де знаходитися. Перед цим замовляєте повний план генеральний цієї забудови. І кожен, хто хоче розвиватися, купує ту частину проєкту, де він буде розвиватися, і тоді це все розвивається як правильне місто. А коли він роздає, і ми про це не знаємо, вчора був на засіданні обласної ради сільський голова Світязя, він плакав, каже, я не можу землю взяти собі під пасовище чи своїм людям, зато все кругом роздається, а нам кажуть, що ваші документи на отримання землі не поступали. Які інвестиційні, коли ми не знаємо, як цією землею розпоряджатися, воно від нас не залежить, воно від київських чиновників залежить, які цього хряка тримають тут на роботі вже шостий рік, і які носять на Київ гроші. Побачимо, як Київ зреагує вчора на рішення обласної ради. Тетяна Грішина, Волинські новини. Повертаючись до теми податків, до теми мита. Ви неодноразово критикували колишнього керівника Волинської митниці, нині там нове керівництво. Чи задоволені ви роботою загалом Волинської митниці? Я бачив перший і останній раз нове керівництво, коли він був на обласній раді, виступав. Да, я все зробив, щоб поміняли Шамлака, який положив Волинську митницю, уйшли вантажі, і ми не отримали більше 7 місяців понад планові платежі на будівництво доріг Волинської області. Сьогодні якісь копійки надходять кожен місяць, хоча це копійки. Сьогодні в нас керівник митниці, представник Вінниці, раніше було Донецьке, сьогодні Вінницьке. Ну, якось він працює. Задоволений, незадоволений, безумовно, я прихильник того, щоб були місцеві представники. Нас не дурні люди, яких треба контролювати, з яких можна питати. Безумовно, я не задоволений, тому що митниця могла б давати на сотні мільйонів більше. І я це проходив і бачив по Одесі, коли кожен день мені показували показники, якої ваги розмитнювався контейнер і скільки вартість цього середнього контейнера. І було 3-4 показника, за якими я слідкував, і це все росло з кожним місяцем. Тут нас немає даних, що відбувається на митниці. Обласна рада не має доступу до цих даних. Громада Волині не має доступу до цих даних. А в кого? Голова обласної адміністрації має доступ до цих даних, але він не ділиться цими цифрами.
Тому чи задоволений я, не знаю. Ну, безумовно, він краще, ніж той, що був до цього. Може, ви краще станете головою облдержадміністрації вулиці? Ні, дякую. Я вже був. Їздити під ремінь? Що це значить, розкажіть глядачам? Що це значить? Коли ви залежите від Києва, коли ви питаєте в Києва, куди можна поїхати, з ким зустрітися, про все доповідати і виконувати навіть те, що не йде на користь громаді, але на думку Києва, воно правильно для Києва. Оце це значить. Олександр Сергійович. Ну, в Одесі мені було простіше, мене не замічали. Рік мене нікуди не запрошували, ні одної економічної наради не було проведено ні в адміністрації президента, ні в кабінеті міністрів. Було дві наради під телебаченням, ну це був. Кіно. Угу. Тому в Одесі було простіше. Зараз так вже більш-менш вони навчилися бюрократичним методом керування. Угу. Ігор Петрович, все-таки повертаючись до теми Шацька, Світязя, все-таки у вас, ну, навіть, напевно, особисте зобов'язання є таке, ну я так думаю, внутрішнє, все-таки зробити, щоб там не стояли ці на березі Світязя, ці так звані курники, а були солідні якісь готелі. Все-таки щось треба з цим робити. Треба. Ну, щоб були солідні готелі, повинна бути земля, повинна бути інфраструктура, повинні бути якісь якоря, які людей туди. Два місяці сезону нічого солідного не буде. Світязь – це два місяці сезону сьогодні. Сезон має бути мінімум 8 місяців. Для того, щоб він був мінімум 8 місяців, має бути цікава інфраструктура, людям має бути чим там займатися. А для цього повинні бути великі земельні ділянки і рішення громади, що це всім цікаво. А коли хтось десь щось роздає, да, безумовно, ми це все повернемо потім назад, коли розберемося. Ну, на сьогоднішній день це важко зробити. А чому тільки всі говорять про зелений туризм, а що білого туризму не буває? Наприклад, от на Світязі на буярах катаються, так само можна якийсь біатлон придумати, ну, можна туризм розвинути, це не тільки навколо цього, що плавати. Придумати можна що завгодно. Питання в тому, чи буде економічний сенс тим, хто буде вкладати в це гроші, робити це. От сьогодні економічного сенсу немає. Ну, а все-таки по закінченню вашої каденції на голові обласної ради на Світязі буде плюс порівняно з тим, що зараз є? Як ви вважаєте? Ну, хотілося б, ну, побачимо. Це передача актуальна. Ми працюємо у прямому ефірі і триває зустріч голови обласної ради і журналістами Волині, власне, звіт голови обласної ради. Згадуючи вчорашню сесію, я з дозволу моїх колег вже перейду до іншої теми, тому що медицина – це те, що болить людей, це те, що щодня болить людей. Сесія почалася з того, що приїхали люди до сесійної зали. Вони зайшли, вони дуже тихо стояли, але дуже промовисто це було. Йшлося про госпітальні округи. Прошу ваша позиція і розкажіть ще телеглядачам. Моя позиція є постанова Кабміну, якою дозволено створювати госпітальні округи, де є три показники основних. 60 кілометрів має бути доступність до лікарні, 60 хвилин – час доїзду, і 100 тисяч населення одного госпітального округу. Волинська область дозволяє собі мати 7-8 госпітальних округів, спокійно мати. Нас ніхто не питав, Волинську облраду ніхто про це не питав, ніякі комісії профільні ніхто не питав. Я думаю, що голові адміністрації поступила команда зробити мінімум, тому що це буде все рівно фінансування з центрального бюджету на ці госпітальні округи. І він, недовго думаючи, подав документи на 3 госпітальних округи замість 7. Коли до нього я звертався, він сказав, що ні, він вже подав документи. Коли люди зверталися, він сказав, що він вже подав документи. Ну, коли люди вчора прийшли, він, вибачте за слово, вкакався, коли побачив людей. І сказав, що подасть документи на 8 госпітальних округів. Сьогодні Супрун, я читав в інтернеті, нас не запрошували представників громади на зустріч Супрун, сказала, що 8 – це забагато, але треба шукати консенсус, безумовно, 3 – це замало. Це міністр охорони здоров'я говорить, з дипломом, який ніхто не бачив. Питається, якщо тобі можна подати 7, чому ти не подаєш 7? Ти ж прекрасно розумієш, чим більше госпітальних округів, тим більше грошей ти витягнеш з Києва на територію області. Чому ти сам собі обрізаєш фінансування? От таке моє відношення. Нам вчора вдалося достукатися до голови обласної адміністрації і попросити його працювати на громаду. Власне, що болить найбільше людей, це те, що буде з районними лікарнями. А я сказав вчора, що буде з районними лікарнями. Їх так само, як і ПТУ, які не відуть в госпітальні округи, не стане там лікарнями першого-другого рівня і не стане центрами госпітальних округів. Я думаю, передадуть на баланс фінансування обласного бюджету. Так само, як передали ПТУ, так само, як комунальні, поки що передали по всім лікарням. І все. І вчора, коли виступав депутат від «Солідарності» в обласній раді Бігаль, по-моєму, з Ратнівського району, головний лікар лікарні,
і виступає, а ми не хочемо госпітальний округ, нам достатньо, ми знаємо, що ми будемо забезпечені, все нормально. Я говорю, звісно, все нормально, лікарня у вас залишиться, обладнання у вас залишиться, у вас просто грошей не буде на зарплату людям і на комунальні платежі. А потім подивимося, як ви будете тим людям дивитися в очі. Тому таке нерозуміння якесь, воно дивує, як мінімум. Наталка Пхайчук, ти ж знав, як сім'я іді. Чи є план Б на випадок, якщо уряд відхилить пропозицію Волинської обласної ради? Безумовно, в суд. Є постанова, по якій можна мати 7 госпітальних округів. По всім нормам, які прописані в постанові. Тому, якщо вони порушать свою постанову, ми підемо в суд і змусимо через суд їх визнати 7 госпітальних округів. Олександр Згоранець, газета «Волинь-Нова». Ігор Петрович, ну, 7 госпітальних округів – чудово. Чим більше, напевно, ну, краще. Але чому не йде мова про якість? Бо в тому самому Любомлі чи в Нововолинську, де має, ну, в Нововолинському госпітальний округ має бути, все одно всі мріють лікуватися в Луцьку. Бо ну, і база, і освіта, професіоналізм лікарів. Якість буде тоді, коли будуть, як в Європі, платити за послугу. Ну, платять, по суті. Ні, в нас не платять за послугу. В нас платять на утримання лікарні. І все рівно, скільки людей там прийшло пролікуватися, і які послуги вони отримали. В Європі, де є страхова медицина, кожна лікарня бореться за пацієнта свого. Вони борються за якість послуг, борються за вартість послуг. Чим більше вони затягнуть пацієнтів, тим більше вони отримують грошей за надання послуг. Госпрозрахунковий підхід. В нас все рівно прийшли до тебе, не прийшли до тебе. От тобі ставка з Києва, от працюй. Все. Коли ми запустимо два європейських принципи – страхова медицина і вартість послуги, в нас все запрацює. І всі будуть боротися, а там лікарні, де не потрібні, вони самі собою відімруть. Там, де лікарі не зможуть надати якісні послуги, вони самі собою відімруть. Але в цьому будуть винні тільки вони, а не хтось, хто вирішив за них їхню долю. Андрій Лучик, видання «Конкурент». Так, якщо можна, запитання від наших читачів з приводу призначення керівників комунальних підприємств і продовження їм договорів. Отут читачі запитують, чому деяким керівникам комунальних закладів продовжують трудові договори на сесії обласної ради, наприклад, головному лікарю будинку дитини Володимиру Олейнікову, а декому продовжують трудові договори розпорядженням голови, наприклад, керівнику Берестечівського психоневрологічного інтернату Світлані Приходько. Яка тут процедура? На сесії встановлюють термін, і вони стають не виконуючі обов'язки, а головними лікарями. А голова може в міжсесійний період продовжити термін виконання виконуючих обов'язків, поки не пройде вся процедура через комісії. От і все. Вся різниця. Говоримо ще далі про медицину. І ще одне важливе питання, на яке ви в тому числі звертали увагу, це добудова перинатального центру. То яка перспектива? Перспектива 1 вересня ми з вами будемо перерізати стрічку перинатального центру. В будь-якому випадку. Ну, це я вам обіцяю. Вчора я працював з Чернухою, нам треба 84 мільйони гривень для того, щоб він закінчив. 10 мільйонів на перший квартал ми вчора заклали в бюджеті області. 40 мільйонів ми дамо йому з бюджету розвитку через 3-4 тижні на наступній сесії. І 1 вересня він пообіцяв, що здасть з благоустроєм повністю під ключ перинатальний центр. Сьогодні, буквально перед ефіром, я мав зустріч з Ніною Іванівною Загребельною, яка прийшла з переліком обладнання, який повинен бути. Це порядка 60 мільйонів гривень. Це буде вже космічний перинатальний центр, таких немає ще в Україні. Я їй пообіцяв, що і ці гроші ми знайдемо. Ми 1 вересня з вами, от я зараз тут кажу, ну хіба що Чернуха трошки затримається по його вині. З грошима проблем не буде, ми 1 вересня перерізаємо стрічку. Виб'є губернатор гроші ДФРР з республіканського бюджету, менше витратимо з обласного бюджету. Не виб'є, ми за рахунок, і депутати всі мене підтримують, більшість депутатів обласної ради мене в цьому підтримує, і вони готові свої якісь обіцянки перед їхніми обранцями трошки почекають. Їхні обранці розуміють, що такий об'єкт, він буде працювати на всю область. Це 102 ліжка. Майже 102 окремих палати, там деякі будуть спарені, з санузлами, з душовими кімнатами, найсучасніше обладнання. Це буде перинатальний центр всієї області. Тетяна Грішина, Волинські новини. Ігор Петрович, ви впевнено говорите про освоєння цих мільйонів на перинатальний центр, так? Але вчора під час сесійного засідання говорилось про те, що частина, ну, депутати виділяють гроші, вони погоджують ці рішення, але виконавці робіт, це так я розумію, райдержадміністрації і інші органи виконавчої влади не встигають їх освоїти. Чи вони не встигають, чи вони саботують, чи не хочуть? В чому причина і як налагодити цю співпрацю? Я говорю так впевнено, тому що я бачу, як Чернуха працює на об'єктах, і ми з ним переговорили, я запитав, ви впевнені, що здасте 1 вересня? Даю вам слово, тому я зараз говорю впевнено.
Тут я говорю впевнено, тому що це залежить тільки від обласного бюджету. Те, що відбувається освоєння коштів в області, в минулому році 31 мільйон був не освоєний, це, як би там не казали, от раніше там, ви згадуєте іноді Сталіна, да, я іноді згадую Сталіна, при Сталіні розстріляли б, при Брежневі посадили б. В нас зараз дозволяється, коли гроші прийшли і уйшли, і їх не використали. В нас сьогодні гроші лежать на депозитах, і всі хвастаються, скільки відсотків заробили на депозитах, замість того, щоб їх вчасно освоювати. Вони думають, що положивши гроші от минулому році, на депозиті заробили 7 мільйонів обласний бюджет, тому що тримали, нам не давали вільні залишки. І вони цим хвастаються, що от ми заробили лишніх 7 мільйонів. Вони не думають про те, що діти ходили зимою лишніх 3 місяці в туалет на вулиці, тому що біля школи немає туалету. Вони не думають про те, що якась лікарня не була закінчена, тому що гроші лежали на депозиті. Вони хвастаються тим, які перехідні залишки з року в рік ідуть. Це неправильний підхід. Ми виділили 74 школи, не мали туалета в приміщенні. Діти ходили на вулицю в сніг, мороз, в дощ. Ми виділили гроші, запитали, скільки треба, прорахували. Дали 5,5 мільйонів з обласного бюджету, дали 5,5 мільйонів співфінансування, районні бюджети і сільські бюджети. Відсоток освоєння 62%. Деякі, наприклад, Маневський район, провалили все. Я вчора на сесії сказав, виступив з ініціативою і сказав районним радам проконтролювати. Районні адміністрації, які не освоїли бюджет і не збудували дітям туалети, закрити для використання туалети в районних адміністраціях. Хай ходять на вулицю, поки не закінчать з дітьми в школах. Інших варіантів немає. Отак вони звикли до цього відноситись. Чи є в журналістів питання, що стосується медицини? Продовжуємо. Так само вчора на сесії депутати проголосували за створення комунального закладу Волинська обласна лікарня «Хоспіс». Чи можна сказати, що на цьому поставлена крапка з Ковальською лікарнею, з цією епопеєю, яка насправді тривала? Це не епопея. Вона тривала вже до мене 2 роки. Держава так само зробила децентралізацію і скинула лікарню з балансу «Укрзалізниці» на баланс обласного бюджету, в якого грошей на утримання цієї лікарні немає. Необхідності в послугах цієї лікарні теж немає, тому що в Ковілі профіцит ліжкомість. Було прийнято рішення зважене зробити хоспіс і зробити на базі лікарні госпрозрахункову поліклініку. Сьогодні йде процес оформлення хоспіса і йде процес формування госпрозрахункової поліклініки. Також це приміщення, це достатньо велике приміщення, в достатньо гарному місці. В мене є бачення перенести розкидані корпуси медичного коледжу Ковільського для того, щоб вони вчилися всі в одному місті, для того, щоб вони мали можливість і практики в госпрозрахунковій поліклініці, мали можливість і проходити, і дивитися за людьми в хоспісі, щоб через це вони теж проходили, через соціальні програми. Таке моє бачення, і це ми зробимо. Але, на жаль, сьогодні цим процесом займається поки що управління охорони здоров'я обладміністрації, але ми будемо намагатися все більше впливати на ці процеси. Це передача актуальна. Ми працюємо у прямому ефірі і сьогодні звітує голова обласної ради. Власне, ми говоримо про оптимізацію і в системі охорони здоров'я, і так само в системі освіти. Останній рік, та мабуть вже 2 роки, кажемо про закриття малокомплектних шкіл. І поруч стоять питання довозу дітей, шкільних автобусів, працевлаштування педагогів. Ні, мені здається, стоїть питання в першу чергу працевлаштування працівників заводу «Богдан», щоб вони випускали завод, автобуси «Богдан», а потім вже все інше. Чому ви так кажете? Тому що я категоричний противник закривати малокомплектні школи. Спочатку треба дати якісну послугу в базовій школі, в опорній школі. Спочатку треба побудувати дороги до цієї школи, щоб батьки не переживали, що автобус десь зимою застрягне або в ямі проб'є колесо, або не доїде. А потім вже приймати рішення по закриттю шкіл. Сьогодні фінансування йде не на школу, а на одного учня. Ми без проблем можемо спокійно вести цю практику і надалі, добудовуючи школи опорні, розвиваючи дороги, інфраструктуру, а потім вже спокійно, з погодження батьків, передавати можливість навчання їх дітей в інші школи. А коли ми силою закриваємо одні школи, доїхати можливості немає по якісній дорозі, і діти трясуться, а іноді і не доїжджають, тому що ламаються автобуси. Нові автобуси «Богдан», які були куплені в минулому році, приїхали 10% зразу браковані. Їм міняли двигуни, їх ремонтували. Це нові автобуси. Що з ними буде через 2-3 роки? Тому ця ідея якась, мені вона не зрозуміла. Мені не зрозуміла ідея, от показували в сюжеті, перед цим школа в Осівцях. Вона руйнується, там 200 дітей сьогодні вчиться, там треба розрахунок робити на 220 дітей. Є проєкт школи, який був зроблений там 15 років 20 назад, вчора Гунчик про це говорив на обласній раді, який обійшовся 800 тисяч гривень раніше, проєкт на 5,5 тисяч квадратних метрів. Школа, яка коштує сьогодні по сміті 56 мільйонів гривень. Ми забрали з державного підприємства всіх проєктантів на чолі з Доротієм, це
самі вищі професіонали свого гатунку, на комунальне підприємство. Сьогодні вони працюють тільки за зарплату на комунальному підприємстві, без прибутків, без нічого. І їм було доручено мною розробити проєкт оптимальної школи з розрахунку навчання 220 дітей, з розрахунку необхідних речей, які мають бути в школі. Актовий зал, бібліотека, спортзал і кабінети лабораторні, не так, як в цьому проєкті, де 5 тисяч, де кабінет хімії, фізики, біології, ще чогось, географії, іноземної мови. Багато всього. Тобто, от коли багато грошей, немає питань, ти можеш будувати що завгодно. Але коли грошей взагалі немає, треба виходити з цієї ситуації. Був розроблений проєкт порядка десь 1800 квадратних метрів замість 5 тисяч метрів, який повністю задовільняє навчання 220 дітей в сучасній школі, в теплій школі, з всім необхідним по всім санітарним нормам. Цей проєкт обходиться 19 мільйонів гривень, не 56. Я вже 4 місяці не можу змусити УКБ облдержадміністрації змінити підходи, припинити осваювати той мільйон, який ми дали на Осівці. Вони швиденько закопали фундамент на 5 тисяч. Я говорю, що ви робите? Ми ж домовилися. От проєкт 19 мільйонів, і ми можемо за 2 роки збудувати цю школу. Навіть з рахунок обласного бюджету, тому що ніхто не дасть сьогодні з держави 56 мільйонів на будівництво школи в Осівцях, коли в нас 30 таких самих проблемних шкіл. Вони швиденько освоюють бюджет. Тому що чиновники зацікавлені. Чим більше об'єм фінансування, тим більше буде тих 5 чи 10% від цього об'єму фінансування. І достукатися, і зупинити цей процес ми не можемо. Тому що УКБ сьогодні, УКС підчиняється обласній адміністрації, голові обласній адміністрації. А що робить він, я не розумію в цьому підході. Андрій Лучик, видання «Конкурент». Да, Ігоре Петровичу, дозвольте з вами трішки не погодитися з тим, що не потрібно оптимізовувати малокомплектні школи. Якщо ми говоримо про освіту, хто є головним, хто є центральним в цій всій системі середньої освіти? Це є учень. Так? Не вчитель, не директор школи, не там, начальник управління освіти там, чи міністр, а це є учень, який повинен отримати знання. Якщо подивитися, от в минулому році проводили ЗНО, і вперше ЗНО було обов'язковим для всіх. Так? Якщо подивитися, скільки учнів написало добре ЗНО в малокомплектних школах сільських, і подивитися, порівняти їх з тими самими результатами сільських дітей, які здавали, які навчалися за ці роки в школах ну, там, опорних чи, наприклад, там, великих школах, ми бачимо величезну різницю, що діти в малокомплектних школах набагато гірше понаписували ці, ну, здали це оцінювання. Ну, адже не може бути, наприклад, в малокомплектних школах, в школі є там вчитель. Він може бути і вчителем географії, і біології, і англійської мови, і математики. Він не може бути професійним в усіх цих різних галузях знань. То, можливо, все ж таки треба підійти якимось чином з тої точки зору, щоб справді були гарні дороги, щоб дитина не мерзла, а могла швидко доїхати, да, до опорної школи. Можливо, треба дивитися на те, щоб в опорних школах були гарно обладнані кабінети хімії, біології, були професійні викладачі там, чи вчителі там, англійської мови. Що ви на це скажете? А я хіба сказав, що не треба оптимізовувати? Я сказав, що не можна оптимізовувати таким огульним шляхом, який сьогодні робиться. Спочатку треба, і правильно ви сказали, дороги дати. Спочатку треба умови там дати, а потім вже відпускати дітей. Ви уявіть, ви живете в школі, а опорна школа 30 кілометрів від вас. Ви віддаєте свою дитину в автобус зимою по незрозумілій дорогі. Чи вони будуть розчищати ці дороги? Як ви думаєте, в селах є грейдера, щоб розчищати дороги від снігу? Як дитина поїхала без мобільного телефону, без зв'язку, тому що я думаю, що немає в селах в дітей мобільних телефонів. От вона в другому класі поїхала в школу за 30 кілометрів, в 7 ранку, щоб доїхати, тому що дорога в ямах, і їхати цих 30 кілометрів годину або півтори, поки всіх забрали, поки зупинилося, поки на повороті став сніг розчистив. А дома батьки чекають і думають, добралась дитина до школи, чи десь в полі сидить вона. То який варіант краще? Щоб краще знос дати, чи щоб діти були здорові, а батьки були спокійні? Отакий варіант ви вибрали, батько малокомплектної школи. Олександр Згоранець, прошу. А ввечері назад. Ігоре Петровичу, тут ще не акцентується увага на тому, що якщо в селі закривають школу, село вмирає. Вже діти цих школярів теперішніх, де закрили школу, вони не будуть жити в цьому селі.
Ну, як правило, я не з'єднаю цим. Це різні речі. Де вчиться дитина? Дитина ж коли їде в місто вчитися в університеті, потім же вертається в село, якщо в селі правильний підхід. От ми були в селі Оленине. Там теж проблема зі школою, теж треба будувати в школу. Вони думають, що якось приліпити до існуючої. Я їм запропонував той самий варіант. Ви не спішіть ліпити до існуючої. Ми зробимо універсальний проєкт школи, який ми будемо штампувати, і всі будуть задоволені. Ну і зібралися в залі люди. Що таке село? Коли людина повертається в село? Коли там є робота? Коли там є перспектива? Коли там можна заробляти? Коли можна втілювати якісь свої проєкти, думки, бути потрібним в цьому селі? А для цього потрібно, щоб там або платили гроші за роботу, або існував якийсь бізнес. Зібралися ми, голова сільради, жителі. Я кажу, чим ви заробляєте в основному? Кажуть, ми ходимо, збираємо ягоди, продаємо, на цьому в основному заробляємо. Який об'єм? Великий об'єм продаємо. Я кажу, чим вам можна допомогти, щоб ви ще більше заробляли? Так, а чим вам допоможете? Ми ягоди збираємо, знаємо, де збирати, знаємо, де вони ростуть, максимально все збируємо. Я кажу, хорошо, по-іншому підходимо. Ви їх коли продаєте? Літом? Ну так. Да. А коли? А чого ви зимою не продаєте? Та ні, ну як зимою? Вони ж там і сохнуться, і згниють, і все. Я кажу, а щоб не згнили, що треба робити? Та ні, ну це треба холодильники, щоб їх там зберігати. А наскільки зимою дорожче ціна, ніж літом? Ну, 50%, а може і в два рази. А якби у вас були холодильники, ви б продавали зимою чи літом? Безумовно, зимою. Ви б скільки грошей мали? В два рази більше? В два рази більше. Так що вам треба для того, щоб ви заробляли більше? Ну так, якби нам холодильники. Ну це я витягував 20 хвилин з них. Я кажу, так дайте тоді заявку, порахуйте все, ми знайдемо можливість купити вам холодильники, щоб ви більше заробляли. А з зароблених, можливо, будете розвивати село, можливо, добудовувати щось, можливо, якісь робочі місця створювати. Це було півроку назад. Все, звернення немає по холодильникам. Ініціатива. Не винні діти, які поїхали, ініціатива батьків. Ми просто не віримо в майбутнє. І не винні ці люди, які там живуть. Винно те, що відбувається в державі. Люди не вірять в те, що можна щось робити, а завтра до тебе не прийде якийсь інспектор, не нарахує тобі податки заднім числом, чи ще щось, чи тарифи підніме. І ти знов з цими холодильниками будеш їх крутити вручну, тому що світло буде дуже дороге. В цьому вся проблема. Так само тримає наша розмова на телеканалі «Нова Волинь». Це передача «Актуально». І сьогодні із журналістами з Волині спілкується голова обласної ради. Продовжуємо. І от про оптимізацію малокомплектних шкіл ми згадали, а ви вже теж згадали про профтехосвіту. Це теж болюче питання. І, до речі, в училищах, як правильно, вчаться сільські діти. Вони обирають собі там професії. Не знаю, чи пізніше себе реалізують, хто реалізує, хто ні. Якщо в когось є ініціатива, то можливо так. І в тій професії, яку він обрав. Чи не чекає оптимізація профтехосвіту в Волині, тому що насправді утримувати стільки закладів не так просто? Я вже сказав, чекає оптимізація, безумовно. І ми будемо оптимізовувати, ми будемо скорочувати непотрібні професії, які сьогодні не користуються попитом. Ми будемо скорочувати професії, які не користуються попитом не тільки з підходу, що туди не йдуть вчитися, а й з підходу того, що закінчивши профтехучилище, немає куди йти на роботу. Якщо ми будемо фінансувати якісь професії за рахунок обласного бюджету, за рахунок громадян, то це мають бути тільки соціально необхідні професії. А всі комерційні професії – перукарі, шити одяг, ходити, подавати посуду, мити посуду, бути офіціантами, бути кухарями – це комерційні професії, бути будівельниками. Будь ласка, на вас є замовлення, за вас заплатили, ви йдете вчитися. Якщо у вас є гроші, ви не хочете зразу підписувати контракт і йти на 5 років відпрацьовувати, образно кажучи, на 5 років відпрацьовувати, це ми просто з тим самим Чернухою проговорювали, що він готовий платити за будівельника і 5 років, щоб він в нього відпрацював. Він готовий проплатити за його якісне навчання. Якщо ви не готові, а хочете бути незалежним, от вам вартість, ідіть, будь ласка, вчитися за свій рахунок. Ну, в університет же з села їдуть діти вчитися за рахунок батьків. Ну, повірте мені, я переконаний, що сьогодні професія після закінчення профтехучилища набагато буде витребувана суспільством і набагато їм легше буде влаштуватися і заробляти гроші для себе, для молодої сім'ї, якщо з'явиться, ніж після вищого навчального закладу. Тому що сьогодні після вищого навчального закладу за професією йдуть працювати ну, максимум 15-20%. А всі решта мають диплом, 5 років проїли гроші своїх батьків і вертаються в село назад займатися тим, чим могли займатися після ПТУ. Тому нам треба вкладати сьогодні гроші великі в розвиток профтехучилищ, в розвиток середньої технічної освіти, але і якісної середньої технічної освіти, а не просто так, щоб от воно рахувалося. Безумовно, буде реорганізація. До речі, була ініціатива депутатів за таких умов, коли фінансується з місцевих бюджетів, то ще й ліцензії в області видавати. Як ви вгадаєте, реальна така перспектива? Ну, давайте так. Вони коли намалюють, як це має працювати, тому що сказати легко, тоді ми цю перспективу обсудимо. Триває «Актуально». Чи є запитання зараз у наших журналістів?
Ми продовжуємо. Вчора на сесії було чимало цікавих питань і так само чимало цікавих звітів, у тому числі на тимчасової комісії з питань перевірки комунальних закладів. От як би ви охарактеризували результати цієї роботи, цієї комісії? І от про комунальні заклади теж ми можемо зараз поговорити. Ну, сказав би, ніяк. Комісія, може, і працювала, може, і збиралася. Я не бачу результатів роботи комісії. Визнали її роботу вчора задовільною. Я б визнав незадовільною, тому що результат – це коли знайдені механізми оптимізації витрат, знайдені механізми, я не кажу вже про зловживання, знайдені механізми оптимізації прибутків, пропозиції, як далі бути. Можливо, вони тільки притиралися, вчилися. Я сподіваюся, що зараз вона почне працювати. Ми продовжили термін роботи цієї комісії. Нам вдалося зберегти від втрати санаторій Турія в цьому році. І вчора він був, старе підприємство, пущене в банкротство, щоб не платити накручені податки, не податки, а заборгованості. А санаторій був, сама земля, самі приміщення передані ліцею, який називається тепер ліцею героїв Небесної сотні. І завтра я їду до керівника ліцею подивитися, що він зробив, тому що я не хотів, коли пафосно це все відкривалося. В нас завтра з ним робоча нарада. Він молодець, він дійсно господар. І я сподіваюся, що він на території санаторію Турія зробить прекрасні умови для проживання, для занять спортом, для занять навчанням, для розширення кількості і бази навчання в ліцеї Героїв Небесної Сотні. Тому те, що ми робимо, я вважаю, робимо правильно. Може, не так швидко, як хотілося б, але потрошки навчимося. Упродовж року на сесіях також звучали назви інших санаторіїв. Лісова пісня, про лісу. Лісова пісня. Зараз буде об'явлений конкурс на керівника, тому що мені не подобається, як працює цей керівник. Він не показав своєї роботи. Він з цим погодився, написав заяву на звільнення, тому там буде новий керівник. Хто це буде, я ще не знаю. Ми будемо проводити цей пошук цього керівника. Тому такі підходи. Здивувалися наші журналісти, напевно, вперше почули цю інформацію. Так, а з приводу лісової пісні. Чи справді все там так погано? Ну, одні кажуть, що лісова пісня – це, скажімо, один там, з найкращих Один з найкращих – це пролісок, якщо казати чесно. Або незважаючи навіть на конфлікт, який відбувся з керівником цього закладу із-за продажу спиртних напоїв без акцизної марки, але найкращий – це пролісок, і треба віддати Касарді за це належне. А лісова пісня, в мене інші підходи. В мене підход не казати, що хай лишається, тому що там не все так погано, а в мене підхід, що там не все так добре, як би хотілося. Наше завдання – розвиватися, а казати, що не вкрали, слава Богу. Це неправильний підхід. Він знаходиться в шикарному місці. Там треба добудовувати басейн, там треба добудовувати корпус, де буде більше спа-процедур. Треба працювати, затягувати туди клієнтів, щоб вони платили гроші і проживали круглий рік. Таке завдання. Ігор Петрович, ви тільки що обмовилися і сказали, що не любите пафосних оцих прийомів. От сьогодні приїжджала міністр охорони здоров'я, її теж повозили, показали найкраще, ніби що є в області. А як часто ви їздите, ну так, своєю, ну, власною, як кажемо, інспекцією, щоб перевірити от, не там провідну лікарню, а от щось в якомусь селі, глибокому селі, в глибинку. Як часто? Я не можу сказати, що часто туди їжджу, але хочу вам сказати, що маю майже повну інформацію, що, де і в якому стані перебуває. І хочу вам сказати, що навіть якщо я не питаю, як справи там-то чи там-то, мені все рівно приходять і розказують, де яка проблема, де що неправильно, де нагрубило або де туалет треба ремонтувати. Це все відбувається весь час. Я об'їхав майже всі заклади комунального підпорядкування. Ми закінчимо зараз пару інтернатів біля Луцька. Я був здивований якістю і Володимир Волинську, мені сподобалося. І я подивився і в Ковілі заклади. Багато чого подобається, да. Немає фінансів, немає можливості. Є бажання в людей займатися цим. Тому я вам скажу, не обов'язково їздити. Все розкажуть наші люди. Все, що погано. Можуть не розказати, що хорошо, але що погано, обов'язково розкажуть. Міністр охорони здоров'я сказала, що вважають, що вона ніби в космосі. От, ну, приїхала сюди, а не орієнтується в цих питаннях. Мені здається, вона в космосі давно, так що я не був з нею. Мене не запрошували на зустріч з міністром охорони здоров'я. Це передача актуальна на телеканалі «Нова Волинь». Чи мають наші журналісти чергове запитання? Продовжуємо нашу розмову. Власне, про призначення керівників комунальних закладів вже згадували, вже відповіли на це запитання. Постанова про це є розроблена обласною радою, але обласна рада її ще не затвердила. Тобто це рекомендаційний характер. Колектив обрав, але обласна рада може по-іншому затвердити. Як далі буде ця практика тривати? І, власне, кадрові призначення навіть вчора були на сесії. Я прихильник того, щоб колектив сам
приймав рішення, хто їм до сподоби. Я попереджував, коли ми проходили такий шлях в дитячому об'єднанні територіальному, коли обирали керівника. Я попереджував лікарів і тих, хто обирали керівника онкодиспансеру, онколікарні, про те, що ви обираєте собі керівника, і, можливо, ви думаєте обрати того, з ким вам комфортно працювати. Хто вас не буде чіпати, хто вам дасть спокійно працювати, заробляти, красти, якщо хтось краде, або на роботу ходити, просто відпрацювати, посидіти і не працювати. Але ви помиляєтеся в тому, що це правильний вибір. Ми вам сьогодні дали можливість це зробити. Ви обрали самі своїх керівників. Ми цих керівників призначили виконуючими обов'язки на рік. Якщо за рік вони не дадуть результати, а результати через рік ми будемо питати не в тих, хто їх обирали, а в дітей, в мам, які знаходилися в територіальному об'єднанні, і в нас є вже система опитування, в тих, хто, не дай Бог, потрапили в онколікарню, як до них відносилися і рівень надання послуг. І після цього вже ми будемо робити свої висновки. Сьогодні колектив мав можливість, сьогодні колектив обрав. Ми перевірили, чи немає кримінальних якихось справ по цим людям. Наприклад, Ляшенка, коли призначали, на обласній раді прозвучало 3 чи 4 звинувачення, і я підписав наказ про його призначення і контракт тільки через півтора місяця. Ми дали запити скрізь в прокуратуру, в поліцію, вивчали це все, і тільки після цього підписали контракт. Тому це колективи, вони самі повинні приймати рішення. Вчора на засіданні обласної ради призначали керівника головного лікаря геріатричного будинку. Він пройшов всі комісії. Я не був знайомий з цією жінкою, це, по-моєму, головний бухгалтер, якого хотіли призначити. Я не був з нею знайомий, я почитав її резюме, мені дали. Колектив її підтримав, комісія вона прийшла. На обласну раду прийшли представники іншої половини колективу, які принесли 110 підписів, сказали, що ми проти, нам не подобається ця людина. Питання було знято з розгляду. Їм сказали, що вам організують таку саму процедуру, яка була в лікарнях територіальній дитячій і в онколікарні. Оберете самі свого керівника, але зразу попереджують, ті, хто програють, більше не будуть мати права слова казати, що це не та людина. Вони погодились, ми вчора зняли з розгляду це питання. Хоча людина пройшла всі комісії. Про потреби Волинської громади ми говоримо далі. Ми... Саме головне, я додам, так. Саме головний мій принцип, що ці люди були політично не заангажовані, щоб вони ніким не призначалися так, що потім, коли будуть чергові вибори чи ще щось, їм буде команда за ту партію або за ту партію. Вони повинні бути незалежні від всяких політичних партій. Це ще інший аспект, це ще налагодження довіри між, наприклад, тими самими працівниками комунального закладу і депутатами обласної ради, тому що десь елемент цієї довіри втрачений в нашому суспільстві. Будемо повертати. Говоримо далі про потреби нашої громади. Ми згадали школи, ми вже згадали медичну галузь. Спорт так само дуже важливий. І якщо говорити про сільську місцевість, особливо, чи є доступним спорт усім дітям Волині, сперечатися не будемо. Ми знаємо, яка ситуація в багатьох селах, немає навіть спортивного залу в школі. Є і таке. Як змінити цю ситуацію? Яким шляхом йти далі? Як розвивати? Ну, змінити ситуацію по спорту можуть тільки фінанси, тому що останні спортивні заклади в нас були збудовані ще при Радянському Союзі, максимум, може деякі вже при незалежній Україні. Те, що в мене були фінансові можливості фонду, ми будували і будемо будувати спортивні майданчики, і футбольні поля, і бігові доріжки, будемо розвивати спорт. Ну і держава повинна вкладати в це гроші. Я не пам'ятаю, щоб за останні роки держава вкладала гроші в розвиток спорту. Це треба робити. Молодь – це наше майбутнє. Молодь забрати з вулиці можна тільки можливістю не розказувати їм, що не треба пити, не треба курити, не треба колотися. Їм треба дати альтернативу. Їм треба дати якісний час для проведення після школи чи після університету. Їм треба дати цю альтернативу. Ідіть в спортзали, ідіть в басейни, ідіть бігати на вулицю, ідіть підтягуватися на турніки. Но це ідіть має відбуватися там, де є для цього всі умови. А сьогодні держава не фінансує ці речі. І це мене дуже дивує. Не буде здорової нації, не буде освіченої нації, не буде майбутнього цієї нації. Тетяна Грішина, Волинські новини. Ігор Петровичу, учора обласна рада частково лише затвердила програму розвитку спорту. Якщо я не права, поправте мене. Чому так? Чому не влаштовує програма? Що це не програма розвитку спорту, це програма фінансування старих чиновників, які звикли наживатися на спорті. І 90% цієї програми було не на будівництво спортивних об'єктів, вірніше, там нуль було на будівництво спортивних об'єктів. Це була програма утримання чиновників. Товариство «Колос», яке не належить обласній раді. Товариство «Динамо», яке не належить обласній раді. Товариство «Спартак», яке не належить обласній раді. Вони всі належать Києву. Але ми їх повинні фінансувати.
проведення якихось змагань, про які ніхто не знає, а потім тільки звіти йдуть управління фізкультури і спорту обласної адміністрації. Тому програма не була прийнята. Сказали, переробіть. Ми вчора зробили захищені статті, щоб люди зарплату отримали, тренера насамперед. А ви дайте якісну програму, як буде розвиватися спорт. Тому програма була вчора відхилена. Андрій Лучик, інтернет-видання «Конкурент». Ми, якщо говоримо про спорт, ми можемо говорити про спорт аматорський, да, масовий спорт, а можемо говорити про професійний спорт. Мені здається, і там у нас є проблеми з фінансами. Так? Тобто футбольний клуб «Волинь», «Волиньбаскет» – це ті якби, клуби, які представляють Луцьк-Волинь на найвищому рівні. Так? З іншого боку, ми маємо за останні роки підйом легкої атлетики на Волині, був проведений нещодавно чемпіонат України, на стадіоні «Авангард» побудовано гарне легкоатлетичне ядро. Але, зрештою, знову все впирається в фінанси, щоб це все розвивати далі, показувати гарні результати. Зрозуміло, що для цього потрібно, щоб спорт став бізнесом. На вашу думку, чи можливо до всього спорту застосовувати цю формулу, да, щоб він був своєрідним бізнесом? Якщо це можливо, то що для цього потрібно зробити? Я не люблю професійний спорт. Я нейтрально відношуся до футболу професійного. Я не вважаю за потрібне витрачати сотні мільйонів гривень на фінансування 22 бігаючих футболістів, причому вони на 90% не проживають в тих областях, команди яких вони захищають, кольори команди, які вони захищають. Я за масові види спорту. Я за доступні види спорту. І насамперед, для мене спорт, якщо хтось хоче пов'язати свою кар'єру з професійним спортом, напевно, він знайде можливість, яким чином це зробити, якщо в нього є для цього задатки. Наше завдання, моє завдання, придумати, і ви знаєте, не вдається, я одним пропонував, іншим пропонував, в обласній раді пропонував комісії спеціалізовані, придумати якісь нормативи, які були раніше ГТО при Радянському Союзі. Сьогодні Росія ввела нові нормативи, я не знаю, як вони називаються, так само там до 70 років кожна вікова категорія має свої нормативи, що вони мають здавати. Має бути змагальний характер в людей. Люди повинні ходити і займатися спортом, і бачити перспективу займати перші місця, отримувати якісь нагороди, бути гордими від того, що вони отримують ці перші місця, нагороди, але це буде масовий спорт. Професійний спорт – це хочеш, іди займайся, але це вже твоя особиста справа. Це професійні приватні клуби, не маєш державних клубів за кордоном професійних, вони всі приватні. Якщо в тебе є задатки, приватник тебе знаходить, він тобі платить гроші, забирає. Наш же ж дитячий футбол, побачимо футболіста 12 років, забрали в «Динамо» Київ чи в «Шахтар», тому що в нього є для цього задатки. Але до цього він же має десь грати, тому моє завдання – дати можливість їм грати в футбол, в баскетбол, бігати. А якщо їх хтось помітить, будь ласка, забирайте в професійні клуби. Фінансувати професійні клуби я не хочу і не буду. І коли до мене приходили представники «Волиньбаскета», коли «Континіум» припинив їх фінансувати і попросили гроші, я сказав, гроші не дам на професійні клуби. Я дам гроші на баскетбольні щити поставити в дворах. Ідіть, домовляйтеся, підписуйте угоди з мерією, знаходьте місця в дворах, я профінансую від фонду будівництво баскетбольних щитів і баскетбольних площадок на одне кільце в дворах, щоб діти грали. А на професійний баскетбол я гроші не дам. Ну, до мене не прийшли поки що з планом будівництва в дворах баскетбольних колець, але я думаю, що з весни ми почнемо цей процес. Тому що в кожному дворі будувати футбольне поле – це а, дорого, б, ти не проконтролюєш за його збереженням, а баскетбольне кільце і з можливістю дітям грати – це ми зробимо гарні баскетбольні площадки. Це мій підхід в спорті. Спорт повинен бути масовий. Дякую за відповідь. Триває зустріч голови обласної ради з волинськими журналістами у студії Волинського телебачення. Також ви можете дивитися онлайн-трансляцію у мережі інтернет. Власне, Ігор Петрович, ви вчора, коли вийшли виступати до трибуни і звітували так само перед депутатами обласної ради, в тому числі перед громадою Волині, то почали свій виступ словами «Моє завдання – посилити роль громади». І справді, на місцях ліпше видно, яку дорогу треба поремонтувати, чи їм потрібно амбулаторію в першу чергу зробити, чи той самий стадіон, чи, можливо, якийсь баскетбольний майданчик. Тому що знають, чим займаються їхні діти і чого їм прагнути завтра. Як ви бачите оце посилення цієї ролі? Ми вже з вами частково обговорили питання об'єднання територіальних громад, але громада об'єднується, а що їм потрібно? Стратегія розвитку. Як ви гадаєте, чи зміниться от сам принцип цього самоврядування?
Ну, принцип самоврядування на законодавчому рівні може змінитися тільки після того, як Верховна Рада прийме якісь закони. Я бачив би посилювати роль громади не тільки в тому, що вони будуть приймати рішення, як розвивати свій регіон. Посилювати роль громади можна відповідальністю тієї людини, того депутата, який громадою делегований до виконання своїх обов'язків або в Верховну Раду, або в обласну, або в районну, або в місцеву. Сьогодні той закон, який нібито працює про імперативний мандат дає можливість партійним організаціям відкликати своїх депутатів, якщо вони не виконують партійне завдання. Но хочу вам сказати, і я бачив це по Волинській обласній раді, коли ми приймали рішення по Волиньприродресурсу, коли 9 чоловік з фракції БЮТ проголосували, Батьківщина, за надання дозволу на використання надр, а троє не проголосували, тому що київське керівництво, фракція «Батьківщина» не хотіло, щоб було Волиньприродресурс, можливо, в них були якісь інші зобов'язання. І починається дискусія, яким чином позбавити депутатських мандатів цих 9 чоловік з фракції «Батьківщина». Це маленький приклад того, що право відкликати депутата повинна мати не партія, від якої він прийшов, а громада, яка його делегувала. І той принцип, який був на цих місцевих виборах, що відкриті списки і людина, яка набрала більше голосів, представляє громаду, він правильний. Він не зовсім досконалий, тому що, наприклад, по місту Луцьку було 42 виборчих округу, в яких УКРОП набрав 41 перемогу. 41 кандидат від УКРОПа переміг в 42 округах, але отримав всього 15 депутатів. Тому що таким чином була зроблена система підрахунку. І коли люди приходили і казали, ну як же так, ми голосували там за Василенка, чи за Петрова, чи за Петренка, а виграв інший кандидат від іншої партії. Така система. А в будь-якому випадку ті самі люди мають право прийти і відкликати свого депутата, якщо він не думає про громаду. І тоді він не буде думати про свою кишеню, тоді він не буде думати про партійні завдання, він буде думати, як допомогти тим і виправдати сподівання тих, хто його обрав. Тоді так все буде розвиватися. І це правильно. А сьогодні Верховна Рада, подивіться, вони голосують, піднімають тарифи, їм незручно, вони опускають очі, вони виконують партійні установки, завдання, але вони бояться лідера партії, а повинні вони боятися тих, хто їх обрав. Тоді і Верховна Рада буде працювати по-іншому. Таке моє бачення. Разом з тим тривають вибори на Волині, в тому числі в об'єднані територіальні громади, а це вже лідери нової генерації. Це люди, які от мають очолити громаду в нових умовах і навчитися працювати в цих нових умовах. Як ви гадаєте, якою має бути ця людина? От не знають, на що орієнтуватися, наприклад, мешканці села чи міста в майбутньому? Ну, мені важко, чим ґрунтуються мешканці, зрозуміти зсередини, вибираючи цих керівників, своїх очільників цих громад. Ну, я думаю, що на першу чергу вони користуються, підходять до цього вибору, розуміючи, кого вони поважають більше, кому довіряють більше, хто повинен захищати їхні інтереси. Ну, побачимо, цим людям буде непросто, кого зараз обрали першими керівниками ОТГ. Вони не розуміють, так як і більшість нас, як це буде взагалі все працювати, тому що правил гри ще немає. Дане просто папір, на якому мають надрукувати статут правил гри. Його ще немає. Ну, перейдемо. Це перший блін буде комом, але зато далі має запрацювати. Ти справді завжди голови об'єднаних територіальних громад, з якими ми спілкуємося, наголошують на тому, що не потрібно змінювати правил гри. Триває передача «Актуально» на телеканалі «Нова Волинь». Ми продовжуємо наше спілкування із головою обласної ради. Чи є у журналістів запитання? Тетяна Грішина, Волинські новини, прошу. Обласна рада нерідко делегує, точніше, звертається до центральних органів влади з якимись зверненнями на соціальні питання. От, наприклад, вчора було про госпітальні округи. Чи є такий діалог конструктивним? Тобто, чи ці звернення мають якусь реакцію? Звісно. Це не діалог, тільки монолог називається. Угу. Реакції не мають ніякої. І по митнику, коли ми написали 3 рази звернення офіційні до Кабінету міністрів, нічого б не відбулося, якби не моя особиста зустріч з Гройсманом. Монолог є, діалогу поки що немає. Вчора ми, я вам скажу, ще прийняли, вже нікого не було, вже всі були замучені, біля 9 години вечора, звернення до Кабінету міністрів і до президента, що ми вимагаємо блокади товарної з ДНР і ЛНР. Воно прописано дуже фахово, там прописано, що ми розуміємо, що з тої сторони знаходяться наші громадяни України на тимчасово окупованих територіях. Воно прописано таким чином, що гуманітарні вантажі повинні під контролем ОБСЄ іти на ту лінію, щоб люди не вмирали з холоду, щоб не були ліки, що це повинно відбуватися. В них повинна бути їжа для того, щоб вони жили. Но ми повинні припинити купувати вугілля з тих територій. Ми повинні припинити купувати електроенергію з тих територій.
Тому що ми фінансуємо тероризм. От вчора було офіційне звернення обласної ради до президента і до Кабінету міністрів. Ну, побачимо, який буде діалог в цьому питанні. Коли ми замість того, щоб купувати південноафриканське вугілля, по ціні Роттердам Плюс, це дозволяє повністю купувати, хоч з Роттердама купуй і вези сюди. Воно закладено в тарифі. Льви, я, ви всі за це платите. За Роттердам Плюс. Но ми купуємо Роттердам мінус-мінус-мінус з ДНР, з ЛНР і фінансуємо ці питання. От цікаво, почує влада нас чи не почує? Вчора 58 депутатів обласної ради підтримали ці звернення, крім глави адміністрації. Ну, йому не можна. Олександр Згоранець. Євгеній Петрович, але напрошується наступне звернення нашої обласної ради про те, щоб визнати ці території окуповані Росією. От. Ви знаєте, ми можемо їх визнати, не визнати. Визнати, що там війна, а не АТО. Визнати, що наші хлопці там гинуть не в антитерористичній операції, а вбиваються ворогом, який фінансований Росією і російським ворогом. А що від цього станеться? Ми сьогодні купуємо диспаливо з Росії і платимо фірмі Медведчука гроші. Ми сьогодні слухаємо виступ Шуфрича в ефірі російського телебачення, де він називає, що Україна веде війну своїми громадянами в ДНР, в ЛНР. Ми читаємо журналістські статті Пінчука, де він пише, що треба віддати Крим, а ДНР, ЛНР забути. І що далі? Зато дівчинку якусь Чернігова, яка написала в Фейсбуці нібито про те, що треба війну припинити, що це братовбивча війна, СБУ затримує за те, що вона сепаратистка. Журналіста вашого колегу з Франківська 2 роки назад, який виступив проти війни, проти мобілізації, висловив свою думку, 2 роки просидів в тюрмі і вийшов з тюрми там буквально 3 чи 4 місяці назад. А цих людей буде хтось затримувати, хто каже такі речі? Тому такі підходи різні, вони і так от і суспільство виховують по-різному. Тому ми можемо ще 150 разів звернутися. А що від цього? Повірте мені, від того, що ми звернулися по товарній блокаді, теж нічого не відбудеться. Тому що з цих 9 мільйонів тонн вугілля, які купуються на шахтах Ахметова, там заробляється мінімум $50 в чиюсь кишеню. В чию, треба здогадуватись. Андрій Лучко. Ну, щойно ви сказали, що ефективність цих звернень нуль. Да. То, можливо, не варто ці питання взагалі піднімати сесію облради і витрачати якби час, ресурси. Варто піднімати, тому що чим більше ми будемо говорити, можливо, колись нас і почують. Німого не почують, а той, хто говорить, його в якийсь час почують. А може прийде час, і ми спитаємо, чому нас не почули. Тому варто це робити. А час прийде. Ми говоримо про захист. Цілісність України захищають так само волиняни на сході, шата їм, тим більше у ці дні, коли обстрілюють Авдіївку і коли так само обстрілюють Маріупольський напрямок. Більше 100 сьогодні було обстрілів лише однієї Авдіївки. Про це говорять новини, ми про це не забуваємо ніколи, але, як не прикро, так само волинській громаді доводиться свої кордони захищати. Йдеться про демаркацію кордону, про цю ситуацію. І вчора так само обласні депутати заслухали звіт тимчасової комісії. Да. І знову було звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. І тимчасова комісія приділила, що, по-моєму, 40 метрів тільки по вертикалі, а по горизонталі більше 100 кілометрів було неправильно демарковано. І що це наша територія сьогодні знаходиться на території Білорусі, і є ці всі докази. І коли комісія була в Етнах, ми засідали, я звертався до представників прикордонників, до представників МЗС, що давайте піднімати це питання. Вони кажуть, та це вже було віддано в ООН, це вже повністю все там затверджено, ті всі статути. Я кажу, це ж наша земля. Ну як же так, затверджено, давайте дамо докази. Ніхто ж не каже, що треба зброєю відстоювати цей лаптик нашої землі. Давайте юридично доводити це. Крім того всього, в 2011 році нашим управлінням водних ресурсів було надано дозвіл Білорусі будувати водосховище, яке в 6 разів більше озера Біле. І незрозуміло, який буде мати цей ефект для водної структури нашої області. Теж ніхто за це не відповідає. Так все відбувалося, відбувається. І ми боїмося навіть за своє запитати. За своє боїмося запитати. Ігоре Петровичу, перепрошую, але можливо в наш час, в теперішній час, це нашкодить стосункам України і Білорусі в зв'язку з тим, що Росія використає? Нашкодить, не нашкодить, це наше. Наше повинно належати нам. Можливо, це нашкодить моїм стосункам з адміністрацією президента, що ми бурштин отримали на комунальне підприємство. І повірте мені, нашкодить. Може, нема вже більше куди, але нашкодить. Але наше повинно належати нам. І ліс повинен належати нам, і земля повинна належати нам. А якщо ми будемо боятися комусь нашкодити, то ми скоро не буде взагалі України з таким підходом. Сьогодні ЛНР, ДНР, Крим позавчора, завтра ще щось невідомо, що буде. Маріуполь. Ми боїмося весь час нашкодити. За своє треба воювати. Воювати максимально юридично. Не можна воювати своїми громадянами, ні в коєму випадку. Якщо хтось не згідний, треба переконати, довести мирним шляхом. Но коли загарбник ваше забирає і юридично не виходить, треба своє відстоювати. Безумовно, при цьому треба робити все, щоб не одна крапля нашого громадянина не була пролита. Але цей момент ми упустили в 2014 році, коли розпочали АТО.
коли Гіркіна випустили з Слов'янська, і ешелон його, колона 11 кілометрів, 6 годин йшла до Донецька. І спокійно дійшла до Донецька, і після цього ми отримали те, що зараз маємо. І ніхто нам не відповів, яким чином Гіркін вийшов з Слов'янська. Яким чином в нього, коли Слов'янськ був в повній окупації, взялися танки, БТРи, гаубиці, пушки. Яким чином це все відбулося? У нас немає цих відповідей. Так само, як немає про Іловайськ, так само, як немає про Дебальцево, так само, як з вами, ми не розуміємо, що відбувалося в Донецькому аеропорту, коли там стільки загинуло наших хлопців, а потім сказали, що по координатам це була зона розмежування, яка не належить ні Україні, ні ДНР. Багато чого ми не розуміємо, що відбувається. Але немає секретів, які не виходять наружу. І ми це з вами знаємо. Жалко тільки, що пізно. Небагато часу залишається у нас, поки журналісти збираються з думками. Для останнього запитання до голови обласної ради, я хочу вас запитати, які очікування від роботи у 2017 році? В 2017 році? Ну, такі, як і в 2016. Максимальних доходів в бюджет, максимальної прозорості. І мені дуже хотілося б, щоб нарешті наступив мир на Україні. А мир наступить, коли припиниться заробіток на контрабанді, коли припиниться заробіток на дерибані військових бюджетів, коли ті, хто зацікавлені в продовженні війни, будуть сидіти за ґратами, і коли ми знайдемо шляхи для того, щоб зупинити війну, наказати винних, примиритися і розвиватися далі як єдина унітарна ціла країна. Але з децентралізацією економічного регіону. Регіони повинні самі вирішувати економічні напрямки свого розвитку. Прошу, Андрій Лучик. Декілька років підряд ваш фонд, спочатку «Новий Луцьк», зараз «Тільки разом» називається, відправляв дітей на відпочинок до Буковелю. Ми бачимо, в кінці минулого року держава націоналізувала «Приватбанк», так? І за інформацією із ЗМІ, Буковель є одним з активів, який є в заставі «Приватбанку». Так? Звідси запитання, чи буде фонд продовжувати відправляти дітей до Буковелю? Фонд буде продовжувати відправляти дітей до Буковелю. Держава трошки помилилася, вона не володіє тим, щоб їй хотілося володіти. Держава чи якісь представники цієї держави, які вибирають, які активи краще позабирати в банках. Те, що відбулося з Приватбанком, я ніколи не був акціонером Приватбанку, не маю відношення до Приватбанку. Але хочу вам сказати принцип, який відбувся з Приватбанком. Ви в 2012 році, наприклад, маючи квартиру, пішли в банк і взяли кредит. І банк оцінив вашу квартиру в 60 тисяч доларів. І дав вам кредит там 30 тисяч доларів. Потім прийшли керівники після Майданівської революції в державу, почали розвивати економіку, прийшла керівник Нацбанку, почала грамотно вести валютний курс розвитку країни. Гривня стала коштувати не 8, долар не 8 гривень став коштувати, а 24, виріс 3 рази. Економіка впала, вартість вашої квартири стала не 60 тисяч доларів, а 15 тисяч доларів. Тому що так докерувалося, що вся економіка впала майже на нуль. І до вас приходить банкір і каже, будь ласка, товариш Лучик, ваша квартира коштує 15 тисяч, а ви під неї взяли 30 тисяч доларів. Ви донесіть, будь ласка, ще заставу, тому що кредит ваш не забезпечений. А ви кажете, так в мене немає більше нічого. Я коли брав кредит, вона коштувала 60 тисяч доларів. Так, а нас це не цікавить. Кредит не забезпечений. Тому ви давайте заносьте все, інакше ми вас заберемо, націоналізуємо вашу квартиру. От підхід Національного банку. Все. Але це підхід тільки до Приватбанку. Я хочу вам сказати більше. Приватбанк, коли брав, в чому була проблема? Почалися відтоки з депозитів. Коли почалися відтоки з депозитів? Коли Гонтарєва, яку, до речі, вчора обласна рада попросила президента відправити відставку і прийняла це одноголосне рішення. Коли Гонтарєва почала вести свою політику, коли вона сказала, що завтра курс буде не 8, а 12, а потім 16, а потім курс став 36 чи 40, люди побігли за своїми грошима. Ну от ви прийшли в банк, поклали депозит, вам за депозит дають відсотки. Банк не буде ж з своєї кишені платити вам відсотки, він дає комусь кредит. Ви приходите в банк, ви ж берете кредит не на місяць, ви берете кредит на 3 роки. Почалась аварія, аврал, всі біжуть знімати свої депозити. Я прийшов за депозитом, який я віддав банк. Банк мені має віддати мій депозит, а ви кредит маєте віддати через 3 роки. І виходить касовий розрив на цю суму, яку ви взяли не 3 роки, а я прийшов в банк казати мені віддайте вже. Після цього власники повинні вносити в банк капітал, шукати все, що у них тільки є. Вони шукали. Пішли в Нацбанк за рефінансування.
Нацбанк з задоволенням дав рефінансування. Тільки Альфа-банку російському, який наш керівник Національного банку вважає не російським, а нідерландським банком, а його власника громадянином Ізраїля, а не громадянином Росії Фрідмана, дав під 9% річних рефінансування, а Приватбанку під 28% річних в той самий день. Бахматюку, власнику двох банків, який був ближче до Народного фронту, дав під 9% рефінансування, а Приватбанку під 29% рефінансування. Тому що це держава в державі, яка сама вирішує, які правила гри для кого вибирати. От і все. От всі принципи. Сподобалось – націоналізую. Націоналізував – виберу активи, які у вас є. Там є Буковель. А, да? Ми навіть приїжджали дивитися, представники держави, на цей Буковель на Новий рік. Тільки не вийшли до людей, правда, уїхали назад. Не все так солодко буде для тих, хто хотів націоналізувати Приватбанк. Наталка Пахачук, Тижневик, Сім'я Дім. Ігоре Петровичу, я думаю, ви чули, що у Луцьку останнім часом активно функціонує волонтерський проєкт «Студія друку шрифтом Брайля». Я хочу передати запитання від цих хлопців і дівчат, які створюють літературу для незрячих. Вони на офісному принтері, який купили за кошти меценатів, зуміли видати книги для дітей і дорослих. Першу газету в Україні «Сім'ю Дім» шрифтом Брайля. Видають вони чимало потрібної поліграфії, як от інструкції для медикаментів, доступної для незрячих. Вони запитують, чи могли би ви пролобіювати в обласній раді або за допомогою фонду розвинути цей проєкт до масштабів друкарні шрифтом Брайля. Адже офісний принтер не розрахований на такі масштаби, на які є потреба, як у Волині і взагалі в Україні. І це, до речі, унікальний проєкт, тільки в Луцьку таке є наразі. Знаєте, якщо чесно, треба просто подивитися об'єм фінансування необхідного для цього проєкту, тому що я буквально на цьому тижні приймав бюджет фонду на 2017 рік, так, дуже болісно приймав, тому що дуже великі потреби по всій області, по фонду. Якщо це не великі суми, безумовно, фонд може допомогти. Просто треба вникнути, хай хтось підійде на фонд і дасть свої пропозиції. В обласній раді грошей немає взагалі. Якщо з'являться гроші, дай Бог, все піде правильно по Волинь природресурсу, безумовно, ми будемо це допомагати незрячим людям в цьому проєкті, в цьому питанні. Но сьогодні, не знаючи суми, яка потрібна, я обіцяти не можу. Олександр Згоранець, газета «Волинь Нова». Ігоре Петровичу, вчора депутати обласної ради не змогли визнати задовільною роботу Володимира Гунчика. В цьому це, як ви вважаєте, тут більше політики чи все-таки економіки? Хотів би запитати ваші три головні претензії до Володимира Гунчика і оця ваша стала більшість, які підтримують вас під час голосування, цих 37-36 депутатів, наскільки вони надійні як люди для вас, і чи пішли би ви з ними, наприклад, там в розвідку чи в атаку? Ну, дивіться, в мене інші завдання. І я не підбирав їх по надійності, я їм розповів про свої цілі, бачення, і вони мене в цьому підтримали. І вони не помилилися, тому що перше, що нас об'єднало, це намагання створити підприємство, яке буде належати громаді і якому будуть належати надра. І я їх не підвів в цьому. Щодо голови обладміністрації, там не було політики. Якби була політика, то було б поставлено на голосування визнати звіт незадовільним. А було поставлено на голосування взяти до відома і визнати роботу задовільною. На жаль, це не набрало голосів. В цьому вина тільки Володимира Петровича. Він погано працював і його управління з депутатами і з комісіями обласної ради. Основна моя претензія – це не освоєння бюджету, не використання всіх можливостей для освоєння бюджету. Основна моя претензія – це малоефективна робота з міністерствами, тому що та сама Івано-Франківська область в 2016 році отримала біля 2 мільярдів на дороги з республіканського бюджету, а ми отримали копійки. Оце була економічна претензія. І я сказав вчора Володимиру Петровичу, ви не сприймайте це як особисту образу, ви сприймайте це як спонукання до роботи. І давайте 2017 рік, щоб ми працювали більш плідно, де потрібна допомога обласної ради, моя особиста, давайте звертайтеся, ми будемо вам підставляти своє плече. І я сказав йому, навіть ті самі госпітальні округи, якщо навіть хтось, хоча він сказав, що ніхто, вам сказав, що більше трьох ми тобі не пропустимо, роби три, так зробіть хитріше, зробіть, щоб це було рішення обласної ради, яке вас зобов'язує подати 7 округів. Працюйте разом з нами на громаду. Тому це було прохання і натяк на те, що треба працювати краще. Політики ніякої немає. В обласній раді немає політики. І коли мені хтось розповідає, що от політичні якісь... Я ніколи виступаючи навіть не називаюся УКРОП, не УКРОП. Наше завдання – економіка.
Я гарно вчився на історичному факультеті, і я гарно зрозумів і запам'ятав політекономію. Як би кому не подобалося Маркса, Енгельса вчення, базис – це економіка, політика – це надбудова. Немає базиса, надбудова має нуль. Тому наше завдання – економіка. Прошу, Тетяна Гришина, Волинські новини. Хочу повернутися до початку нашої розмови, до питання надр. Коли ми говоримо про нелегальний видобуток бурштину, є дві такі проблеми. Це, по-перше, сам нелегальний облік, так? Ми не знаємо, скільки там грошей і так далі. Це ризик життя людей, які його нелегально купають. І друга проблема – це екологічна. А якщо вже є ліцензії на користування цими надрами, і тут буде все в законному руслі надалі відбуватися, то що робити з тими лісами, які вже зруйновані? Тому що в ЗМІ неодноразово говорили про те, що це вже є екологічні дуже великі проблеми. На щастя, на Волині це не такі проблеми, як в Рівненській, в Житомирській області. З тими лісами, які вже зруйновані, повинна відбуватися рекультивація цих лісів, цих об'єктів, але відбуватися під контролем Волинської громади. Тому що нещодавно, якщо ви читали, 2 місяці назад Кабмін прийняв постанову, якою дозволив рекультивацію знищених лісів під час незаконного видобутку або пожеж в бурштинових районах 2 підприємствам – «Поліметали» і «Бурштин України», які поділені між собою 2 провладні фракції сьогодні парламентські. І було прописано, що якщо під час рекультивації вони раптом знайдуть там сонячне каміння, то вони автоматично отримують поза конкурсом ліцензію на видобуток цього сонячного каміння на цих територіях. Але знаючи позицію Генеральної прокуратури, і я дякую Юрію Віталійовичу Муценко за його позицію, Кабмін побоявся випустити цю постанову в світ. Тому, коли ми будемо контролювати, як іде рекультивація, ми будемо контролювати, щоб ніхто не шкодив екології, і під час навіть видобутку бурштину, якщо хтось буде не витримувати екологічні норми чи норми по висадженню назад зелених насаджень, цієї фірми на теренах Волинської області не буде. Тому ліцензія в комунальне підприємство, тому земля в комунальне підприємство і весь контроль над видобутком буде в комунальне підприємство, де немає представників в керівництві від фракції «УКРОП». Я дякую колегам-журналістам. Ігорю Петровичу, ваше завершальне слово до Волинської громади. До Волинської громади. Я хочу, щоб Волинська громада вірила мені. Я хочу, щоб Волинська громада вірила в те, що я роблю максимально все для того, щоб ми стали з вами разом багатим, незалежним Волинським краєм. Якщо щось навіть не вдається, я прошу сильно не злитися, не ображатися, не розчаровуватися. Повірте мені, ми робимо максимально все, що можемо. Я навіть не можу казати про все, що було зроблено для того, щоб отримати ці ліцензії. Але моє завдання разом з вами – довести всій Україні, що можна бути самостійними, незалежними, якщо ти цього хочеш. Дякую за увагу. Дякую вам. Гарного вечора. Дякую вам за цю розмову про бюджет, про економіку, про освіту, медицину нашої області та про розвиток волинських громад. Ми говорили із головою обласної ради Ігорем Петровичем Палицею. Також у цьому ефірі до нас приєдналися колеги-журналісти з різних волинських видань. Дякую вам усім за увагу. На все добре. We'll be right back.